Наш ефір триває, друзі. Дякую, що ви з нами. В найближчі дві години для вас працюють Олексій Гомін, Катерина Деркач. Дякуємо. Зброя, протиповітряна оборона, відбудова, членство в ЄС та НАТО. А ще безпека. Так президент Зеленський окреслив мету свого візиту до чотирьох найпотужніших країн Європи – Італії, Німеччини, Франції та Британії. Його дипломатичний тур розпочався з Риму. Там Зеленський провів переговори з президентом Італії Матареллою та прем'єр-міністром Мелоні. За підсумками перемовин, Італія погодилася продовжувати допомагати Україні зброєю та заявила про підтримку переговорів про вступ України до ЄС вже цього року. Зеленський також зустрівся з папою Римським Франциском І і закликав його допомогти зупинити російську агресію. Далі президент України вирушив до Німеччини. У Берліні він зустрівся з канцлером Шольцем та президентом Штайнмаєром. Йшлося про військову, фінансову та політичну допомогу. А от у Аахені Зеленський від імені українського народу отримав міжнародну премію імені Карла Великого, яку вручають за внесок у об'єднання Європи. Продовжився тур у Франції. З президентом Макроном Зеленський обговорив про формування коаліції винищувачів та про реалізацію свого мирного плану. І в понеділок президент України прибув до Великої Британії на переговори з прем'єром Сунаком. Про мету поїздки президента України та, ймовірно, якісь неофіційні перемови, які могли лунати на європейських полях під час вояжу президента України, поговоримо сьогодні з Олегом Лісним, політологом, який завітав до нас у студію. Вітаємо, пане Олеже. Вітаємо. Також з нами на зв'язку Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, і Микола Давидюк, вже бачу, політолог. Вітаємо вас, панове. Вітаю. Мені сподобалася заява Зеленського. Він сказав журналістам, що, мовляв, до контрнаступу України залишилося ще зовсім трохи, ще буквально кілька візитів європейськими країнами, і, мовляв, ми будемо готові. Пане Олеже, як ви вважаєте, от саме підготовка до наступальної операції була однією з головних причин поїздки президента до основних європейських найпотужніших країн? Я хотів би звернути на слова президента, які були сказані ще на початку повномасштабної війни, коли сказали, а чому ви не виїжджаєте за кордон? Угу. Ну, не в тому плані, що тікати, а чому ви не спілкуєтесь з лідерами? Так, спочатку вони до нас їздили, а президент тоді сказав дуже просто, я буду їздити тоді, коли я зможу привести конкретний результат. І зараз це саме той час, коли треба зробити коаліцію винищувачів. Тому що, бачите, росіяни вже почали навіть збивати свої літаки, очікуючи на наші. Тому це питання вже дуже грубо стоїть. І це один із моментів. Інший момент дуже важливий – це зброя в будь-якому вигляді, підтримка в будь-якому вигляді на момент війни. І не менш важливе – це підтримка наших прагнень вступити в НАТО. І це дуже важливо. І це треба проговорювати вічі в вічі. Знаєте чому? Тому що колись вже було в нас шанс вступити в НАТО або почати нормальний шлях туди, але якось не склалося. Тому нашому президенту треба чітко подивитися в вічі кожному з тих, хто буде нам допомагати на цьому шляху і зрозуміти, чи вони дійсно будуть допомагати, чи, може, будуть знову двері тримати відчиненими. Пане Богдане, ви як міжнародник, як оцінюєте ці візити, оскільки вони настільки насичені, бо не так часто президент виїздить, президент України, на початку повномасштабного вторгнення взагалі цих візитів не було, і тепер їх кілька поспіль. І це такий дипломатичний, політичний вояж, прям такий, таким авангардом, можна сказати, потужні країни. Ви що чекаєте від цих візитів? Який буде фідбек? Ми вже їх бачимо, ці фідбеки перші, але, зрештою, що отримує Україна? Ну, перший фідбек – це рівень зустрічі. Я хотів би звернути увагу дійсно на інтенсивність і на те, що президент Зеленський зустрічається не лише, наприклад, з прем'єрами, так, а й з президентами, в той же час з папою Римським, тобто досить так максимально вирішити питання дуже точкові, конкретні, в стислі терміни. І це перший пріоритет. Другий пріоритет, якщо порівнювати там рік тому і зараз, питання в безпековій ситуації. Тобто так, війна продовжується, на жаль, обстріли також російськими ракетами, але в той же час є вже можливість, і Збройні сили України зробили все для того, щоб президент відвідував столиці провідних держав-членів наших партнерів західних. Я думаю, пріоритетність, перш за все, це дійсно мобілізація підтримки і військова допомога в контексті і оборонної, і контрнаступальної дії.
Це перше. Друге, політична підтримка, яка має слугувати напередодні там важливих рішень в контексті Вільнівського саміту НАТО і в контексті надання там оцінки нашим європейським партнерам виконання рекомендацій. Але в той же час, як міжнародний, хочу звернути увагу, що дипломатія – це своєрідна міжособистісна хімія між людьми, між живими людьми. І я думаю, є розуміння України, що бути на топі в порядку денному наших європейських партнерів – це нелегко, скажу так, тому що в них багато внутрішньополітичних викликів. Але, знову ж таки, такими візитами на найвищому рівні ми скріплюємо, мобілізуємо наших партнерів на підтримку, на допомогу. І тим самим, дійсно, постачання необхідного озброєння, розширення номенклатури цього озброєння, обговорення подальших дій спільно з партнерами, координація дій – це і є реальні конкретні результати, які можна привести додому, до Києва. Пане Микола, а ви помітили цікаву тенденцію? Коли минулого разу президент виїжджав з України, то дрон прилетів у Кремль. Тепер президент залишив територію нашої держави, раптом аж 5 повітряних суден, 3 гвинтокрила і 2 винищувачі впали у Брянській області. А конспірологію треба шукати тут чи ні? Ну, але тоді доведеться президенту дуже довго бути в відрядженні. Частіше виїздити. Це таке, та. Ні, я думаю, що взаємозв'язок є, але кнопка нажимається, коли він ще тут, тому тут теж не треба списувати. От, я думаю, що є багато дистанційної зброї, яка теж відправляється, в тому числі навіть пересуваючись літаком. Дивіться, я думаю, що це гарна тенденція, насправді. Взагалі, прильоти в Кремль – це не тільки ефективно, але й красиво. От, і нехай весь світ, політичний світ, звикається з тим, що Кремль може горіти. Пам'ятаєте, ось ця історія, що вони кажуть, ну, по Росії не можна стріляти, там ще щось не можна робити. Тут якраз таки такі візити демонструють про те, що може прилітати в Кремль, Кремль може горіти, і нормально до цього всього ставиться і світовий політикум, і світова преса. От, тому в якийсь раз, коли будуть кричати «Вовки-вовки», а вже буде пізно, він буде по-справжньому так нормально палати, і звідти будуть виносити просто обгорівші шматочки Путіних і Кабаєвих. Тому, насправді, я думаю, що ця пристрілка, вона теж не проходить просто так, вона призведе до того, що Україна все ж таки виконає свою місію і спалить якраз цей осередок зла, і призведе до того, що світ стане трошки мирніший, спокійніший і менш агресивний. Щодо самих візитів Зеленського, я думаю, що цей візит можна назвати коаліцією F-16 і коаліцією ПВО, помноженою на мільярди доларів, які мають зайти до бюджету. Грошей реально не вистачає. От і ті 3 мільярди, які німці дали, сказали, що ще 11 законсервовано для України. От, це добре, але я думаю, що цього трошки мало. Все-таки друзі ми більше, ніж на 11 мільярдів доларів чи євро, тому можна трошки і більше відкладати. Бо за минулий рік Німеччина нам дала, для прикладу, 17. Я думаю, що це теж не виглядає легшим роком. Прильоти йдуть, іде насправді велика кількість проблем. От, і я думаю, що все-таки тут треба говорити про гроші, але погоджуюся з Олегом Івановичем про те, що нам треба тримати в топі Україну, нам треба тримати в порядку денному. Ми сьогодні лідери Європи, нам треба задавати цей порядок денний візитами, зустрічами. От, і треба ж якраз таки демонструвати різницю між Україною і Росією. Доки їхній лідер сидить в бункері, от, і догниває свої останні роки, то Україна якраз таки відкрита світу, з відкритими обіймами, зустрічається з найсильнішими лідерами світу, в той час, як до Путіна її 4 каліки не може приїхати на день святкування 9 травня. От. Ну і я думаю, що все-таки географія польотів Зеленського, вона така, що це не тільки коаліція зброї та грошей. Все-таки я думаю, що будуть певні перемовини по мирному треку, по пошуку якихось зв'язків і допомоги, тому що все ж таки, скажімо так, входження в Крим не гарантує одразу миру, так? Тобто цю перемогу ж треба і правильно буде оформляти. Я думаю, що ця розмова буде в тому числі про певні мирні гарантії. І от я думаю, що ось цей Київ-компакт, про який ми раніше говорили, це все-таки теж одна з цілей і одна з можливостей того, що Україна буде ці перемовини проводити. Ну, явно зрозуміло, що крім смачної зустрічі в Парижі, да, де була смачна вечеря і гарні винні напої, зрозуміло, що Макрон грузив нашого президента розповідями про Китай і що Сі Цзіньпін пропонує. Ось це нам точно не треба, скажімо так, на десерт могли запропонувати щось краще. Все-таки більш приємнішим буде сніданок з
Ріші Сунаком, який, до речі, на тому тижні дав шедови, які дуже вдало полетіли на вихідних на ну, не будемо казати, куди полетіли, кудись полетіли і зробили дуже багато гарних посмішок на обличчях українців. Так? І друга історія, британці теж дають зараз 200 дронів на 200 кілометрів, тобто деокупація, для прикладу, такого прекрасного міста, як Мелітополь, стає в рази простішим, а потім під вогневий контроль брати Крим і заходити туди. Так? Ну, от, тому тут важливо підкреслити, пане Миколо, давайте для наших глядачів просто проговоримо, що ми мали потужність у 70 кілометрів точної зброї, яка називалася «Хаймарс», ну і маємо зараз. Тепер маємо далекобійну зброю, яка може вражати безпосередньо цілі в глибокому тилу, зокрема окупованого півострова. То так, Storm Shadow від корони летить на 300 кілометрів, а оці дрони близько 200. Це просто важливо для того, щоб повністю розуміли наші глядачі, що ну, їх потужність. Так, продовжуйте, будь ласка, пане Миколу. Тому Британія нам допомагає все-таки в цьому прагненні ще ближче наблизитись до Криму і до окупованих територій. От, і для нас це насправді дуже важливо, тому що це союзники, які мало говорять, але багато роблять. І от мені здається, що все-таки Ріші Сунак і Британія сьогодні дійсно в цьому візиті не просто так вони стоять, да, якщо підніматись на гору, то вони якраз таки на піку, на вершині, хоча всі партнери, з якими ми зустрічались, дуже важливі. Ну, от, від Мелоні, яка дійсно нас супер здивувала своїм, ну, насправді, гарним державним управлінням і допомога вступу в ЄС, і допомога вступу в НАТО, і гроші дають, зброю дають. Ринок свій диверсифікували, повністю вигнали, просто грязними палками вигнали російський газ звідти. Супер. І так само, бо це просто кожна зустріч все вище, вище, вище. От, і є велика надія, що Британія дійсно допоможе нам з деокупацією наших територій. Британія, яка стратегічно дивиться не просто в просторі, але і в часі, і розуміє ті загрози, які Кремль, цей злочинний режим, несе сьогодні світу. І тому ми якраз таки, як їхні союзники на іншому фланзі Європи, допоможемо змінити якраз таки цю карту. І знову ж таки, британці нас не підганяють по дедлайнах, да? Чого не скажеш про Францію. Бо Франція, давайте, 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 коли вже наступ, коли вже наступ. Та коли наші військові вилітять, от тоді й буде наступ. Не французам і не Макрону це вирішувати. Але, знову ж таки, Британія не підганяє, але в той же час дає все далі і далі ракети. Ось це допомога. Пане Олеже, здається, що Британія попереду всіх, і справді вона стає таким нашим чи не надійнішим партнером, водночас і Штати, і корона. Дайте, будь ласка, свою оцінку цим новим пакетам підтримки в контексті того, зокрема, що і Британія, як сказав пан Микола, ще й не підганяє нас, не примушує до цієї любові і до цієї співпраці. Ну, по-перше, ми бачимо, що все, що відбувається, це про червоні лінії, які малював Путін. Він їх малював так, а тепер вийшла велика червона лінія до української перемоги. В нас вірять, тому нам допомагають. І Британія з перших днів нам допомагає. Перші, хто приїхав, це все-таки очільник уряду Великобританії. І тому все, що зараз відбувається, це про довіру і про впевненість. І президент, бачите, що він зробив? Якщо ми раніше там просили, то зараз він там сказав, що дуже класно, що ви даєте гроші і ті ж Німеччині, але тепер вже конкурс, хто перший буде? Ви зараз другий, чи перший, чи третій? І оцей конкурс дуже крутий, тому що це клуб переможців. І Росія вперше знаходиться в іншій коаліції, якщо її можна назвати, там Іран, умовно, умовно ще щось, там Білорусь, де там трошки зараз з президентом погано непризнаним. Але клуб і коаліція перемоги формується, і вони хочуть туди потрапити. І ми бачимо, як все змінилося. От приклад Німеччини найкрутіший, тому що це ті, хто дуже довго сумнівалися, дуже довго, скажімо так, робили реверанси перед Росією за Другу світову війну. Незрозуміло чому. Все-таки спілкувалися з нами як ну, з частиною Росії. Да? Це все-таки ну, колонія. Да? А зараз все змінилося. Навіть коли до нас от зараз найближчим часом має приїхати китайський представник, так? Він перший раз їде правильно, так як треба їздити, в Україну, в Європу, потім в Москву, а не навпаки. Тому все змінюється. Пан Микола правда сказав, що ми заходимо в іншу взагалі парадигму. Ми в центрі уваги, і кожен із цих візитів, кожен із дій в порядку денному піднімає Україну в пресі скрізь. Так, у них свій порядок денний. Але коли президент зустрічається з топовими політиками, топові мас-медіа пишуть про це. І від України ніхто не втомлюється. Її бачать. Від переможця не можна втомитись. Можна втомитися від дідуся, який всіх лякає. Так, можна. Від переможця
не втомлюються. Пане Олеже, ну а коротенько, як ви вважаєте, чому саме Сполучене Королівство стало цим лідером авангарду? Не можуть забути досі Росії отруєння там Литвиненка, Скрипалів? Чи це можна своє, як своєрідну помсту теж сприймати? А чому б і ні? Тому що тут гарна пам'ять, і вона в цій ситуації дуже вигідна. Коли ти отримуєш від цієї країни негатив, причому на своїй території. Це ж не просто отруєння, наприклад, так було Скрипалів. Це застосування зброї масового враження в одній з країн. Це взагалі фактично міг би бути привід, умовно, для війни. Тому британці, у них дуже гарна пам'ять. І вони, пан Микола правильно сказав, мало говорять, але дають зброю, яка показує, що треба робити. І що вони вже ще одну червону лінію перейшли, тому що і Путін, і Захід свого часу от вибудовували. Не дай Бог вдарить по Росії, не дай Бог далеко кудись полетить. А зараз мовчки дають, ну робіть, що хочете. Тобто це ж таке. Це ж війна, на війні всяко буває. Пане Богдане, можна вас запитати? Згадали про це от побідебєсі, яке не вдалося 9 травня у Москві. Там до Путіна завітало, хтось навіть сказав, пан Микола, здається, нещасних 7 гостей. Ви можете порівняти, якщо це взагалі можливо порівнювати, те, що відбувалося в Москві на 9 травня, і ці всі візити і запевняння, напевно, в любові, хоча відповідей від частини гостей до останнього не було отримано, про те, чи приїдуть вони, чи не приїдуть, деякі з президентів чекали чогось, і водночас одразу відбувається от такий от візит українського президента, його дипломатичне турне Європою. Взагалі таке варто порівнювати, що це ж майже одномоментно відбувалося. Для вас, звичайно, мабуть, не порівнювані це величини, але цікаво було б почути. Ну, я вважаю, що це те, що відбувалося в Москві, це про минуле. А те, що відбувається у нас в контексті співпраці з нашими європейськими партнерами, західними партнерами і іншими, до речі, країнами різної географії, я б на цьому хотів зосередити увагу, це про сучасне і про майбутнє. От, власне, в чому різниця? Тому що, розв'язавши брутальну війну повномасштабну, Путін занурив свою країну, да, це лихе середньовіччя. Тобто він мислить цими категоріями якихось імперіалістичних, територіальних зазіхань. А в той же час ну, світ став трішки цивілізованіше, і, мабуть, в Кремлі про це забули. Тому порівнювати потрібно інколи. Чому? Тому що ну, це допомагає сама теорія міжнародних відносин допомагає співставляти ці категорії і визначати стратегію безпосередньо для себе. Тому однозначно підсилення співпраці з нашими партнерами за рахунок візитів на найвищому рівні допомагає нам рухатися вперед. Пане Микола, ну, розуміємо, що одним з найважливіших завдань під час візиту Володимира Зеленського до країн Європи є створення так званої авіаційної коаліції. Розуміємо, що чим більше країн будуть надавати Україні винищувачі, можливо, і не четвертого покоління, втім просто свої літаки, це, ймовірно, більше стимулюватиме і ті самі Сполучені Штати для того, щоб все ж таки умовити своїх конгресменів, своїх політиків, своїх громадян у тому, що Україні просто необхідно не боятися давати, наприклад, ті ж самі F-16. І, ймовірно, що самі Штати навіть зацікавлені у тому, щоб якомога більше країн європейських першими надали оцю авіаційну складову для Сил оборони. Як ви вважаєте, в контексті саме чим може завершитися цей вояж у галузі авіаційної нашої оборони? І не лише оборони, а й наступу. Скажімо так, для того, щоб Штати залишалися старшим в кімнаті і гарантом ядерної безпеки, дуже важливо, щоб вони не були лідером ні першими, ні в кількості наданого. Да? Тому що коли Росія буде бачити, що Штати дають F-16 і найбільшу кількість, то Росія одразу рука потягнеться до ядерної кнопки. А для того, щоб росіяни, вони ж такі тупі і примітивні, да, їхнє військово-політичне керівництво, і вони дивляться, от Штати не дають, значить все добре. Тобто у нас під росіянами, да, під їхньою сторожею, може проїхати, я не знаю, там 300 літаків F-16 з інших країн, типу там тисячі ракет Штормшедов, але росіяни будуть чекати, коли ж американці
дадуть. Американці можуть і не давати. Да? Тому тут дуже важливо, щоб Штати якраз правильно цю гру зіграли, от, і дали іншим союзникам побути другом України. І мені здається, що якраз Данія, ось це насправді для нас надзвичайно велика, і аналітика показує, що ті так звані зайві F-16, які в них є, Фінляндія, там трошки старіше покоління, там які вони купляли після розвалу Радянського Союзу, до речі, теж один з етапів фінляндизації. От, я думаю, що ці дві країни нам можуть дати. Ну і зрозуміло, що треба Францію і Німеччину теж просити давати. Ну, Британія – аналогічна історія. Сьогодні ж домовилися, що будуть вчити наших пілотів. Це теж надзвичайно важливий елемент. Тобто, можемо надіятися, що в найближчій перспективі, в, ну, технічно припустимі, бо це ж теж не можна давати літаки, не вміючи на них літати. Але вони будуть. І ще одна дуже важлива річ – ракети. Все-таки, щоб цим літакам було чим стріляти, щоб ці літаки не були порожні, нам не просто літаки треба, нам треба доносити сюрпризи для окупантів. Ну і найголовніше, ви запитали, чому Британія так допомагає. Це вість добра. Розумієте, завжди на континенті мають бути країни, які регулюють ось ці появи фашизму. І мені здається, що в Британії спрацював ось цей тригер, коли напали на Чехію, да, за кілька місяців вже бомбили Лондон. От аналогічна історія тут. Коли напали на Україну, вони зрозуміли, що ця потвора дуже швидко зможе потім рухатись на континенті, якщо хтось сильний їх не зупинить. Ось це було, і я думаю, що це якраз таки найкраща запорука нашої зовнішньої дипломатії. Ворог нашого ворога – наш друг. Да? От якраз таки з Британії в даному випадку ми найкращі друзі, тому що і вони, і ми чітко розуміють, хто найбільше зло на цій планеті. А давайте ще поговоримо про першу точку на маршруті пана президента, на маршруті цієї дипломатичної географії, про Рим і про Ватикан. Від часу повномасштабного російського вторгнення президент України вперше зустрівся з папою римським у Ватикані. 13 травня вони провели 40-хвилинну розмову. Поїздка Зеленського відбулася після інтригуючих заяв понтифіка про секретну миротворчу місію, покликану покласти край війні між Росією та Україною. Контакти з цього приводу нібито вже відбулись із представниками Києва і Москви, але їхні результати конфіденційні. Слова папи підтвердив держсекретар Ватикану П'єтро Паролін. Він зазначив, що місія триває, але поки вона не оприлюднена. Це насправді дуже добре, що ти згадала цю історію, Катю. Можливо, наші гості допоможуть нам розібратися, наскільки папа римський зможе усвідомити взагалі серйозність ситуації після візиту президента. Бо до того, ну, для наших глядачів можемо нагадати, просто там взагалі дуже дивна була історія. Дуже дивна історія і дуже насправді дивна позиція Ватикану офіційно. Офіційна позиція Ватикану була така, що війну треба завершувати за будь-яких умов. Тобто треба сідати за стіл переговорів, навіть попри не говорячи про вивід російських окупаційних військ. А ще після того папа Римський офіційно заявляв під час свого візиту в Угорщину, що обидві сторони, зокрема і Україна, має відмовитися від наступальних операцій. І от заморозити, можна сказати, просто цю адмінмежу і сідати вже за стіл переговорів і вже якось домовлятися. Як ви вважаєте, чи додала розуміння ситуації оця поїздка Володимира Зеленського до Ватикану для понтифіка? Ну, до речі, ще до цього папа Римський збирався їхати в Москву, а потім до нас, здається. І ні туди, ні туди не поїхав. Це говорить про те, що він живе в іншому вимірі. На превеликий жаль, людина майже свята або свята, але не усвідомлює, що таке для Росії зупинити наступальні дії і для України. Для Росії це один із етапів війни, а для нас це загибель. І він в цій парадигмі зовсім не мислить, на превеликий жаль. Я дуже сподіваюся, що президент віч-навіч там на пальцях пояснив, що це таке, що це про виживання йде. Тому що миротворчість, вона може бути за рахунок чиїсь. От всі за наш рахунок хочуть щось зробити. Туреччина – миротворці, Китай – миротворці, Папа Римський – миротворці. Найефективніший миротворець – це військовий ЗСУ. Більше нема ніяких. І кордони наші – це та межа, яка може визначати переговорну якусь рамку. Тільки так, тому що тут логіка взагалі хибна. Тобто вони загарбники, вони десь зупиняються, захопивши нашу територію. А ми далі не рухаємося і на цьому зупиняємося. Це про це Китай каже. І Папа Римський. Якщо Папа Римський бачить отаку таємну місію,
то, вибачте, вона нам не потрібна. Це навіщо така таємна місія, яка узаконить те, що зараз зробила Росія? Досвід попередній показав, що якщо Росії дати руку, то вона відкусе і не тільки руки, і голову. І дуже легко за рахунок інших держав якось бути таким, знаєте, голубем міра. Ні, не вийде. Тому я думаю, що Зеленський чітко пояснив свою позицію, можливо, показав фотографії, якщо він не бачив, з Маріуполя, з інших міст. Деякі міста, де російський народ не побув, оцей народ в лапках, там скрізь катівні. Може, це треба подивитися? Тоді якось не буде на площі виводити російського хлопчика. Подивимось. Показати показав, а от які висновки, чи зробить висновки понтифіки, які будуть заяви далі, подивимось. Що. Пане Богдане, як ви гадаєте, справді понтифік міг не знати про всі ті звірства, які чинилися в Україні за час повномасштабного вторгнення? Мені видається, що це мало ймовірно. Проте, і взагалі про що могла бути оця розмова віч навіч? Про що йшлося? Зрозуміло, що навряд чи про зброю, напевно, про якісь гуманітарні речі, можливо, про депортацію українських дітей до Росії, їх порятунок. Як ви гадаєте, про що говорили? Я вважаю, що понтифік знав і точно володіє ситуацією. Тому що, ну, по-перше, не потрібно забувати, що у Ватикана найбільше можливостей отримувати достеменну інформацію, тому що у них є свої церкви, так, і в Україні, і в інших країнах. Якраз ця інформація стікається безпосередньо з них у Ватикан, тому однозначно понтифік володіє інформацією, яка допомагає оцінювати ситуацію. В чому інколи проблеми виникають в їхньому позиціонуванні, я маю на увазі Ватикана, так, тому що ми звикли оцінювати понтифіка лише так, як лідера держави Ватикан, але це перш за все духовний лідер. І він скрізь свою призму цієї духовності, релігійності інколи визначає позиціонування, яке не корелюється дійсно з нашою позицією. І я хочу зазначити, що позиція папи також видозмінювалася. Я думаю, наша українська греко-католицька, римо-католицька церкви дуже багато зробили для того, щоб папа також, так скажемо, видозмінював своє позиціонування в контексті російсько-української війни. Ну і третє, про що йшлося, я думаю про гуманітарну дійсно місію і, можливо, контекст обміну полоненими. Тому що є багато питань, які можна вирішувати лише за допомогою медіації того чи іншого рівня. Як би нам це подобалось, не подобалось, але є реалії. І, на жаль, дійсно і Туреччина там займалась цим питанням в контексті медіації, навіть Об'єднані Арабські Емірати. Знову ж таки, коли йшла мова про повернення наших захисників, які в полоні перебували. Тому я не виключаю, що контекст Ватикану зараз також саме в цьому. І крайнє, що хотів би сказати, Папа Римський – це сотні мільйонів прихожан католицької церкви, найбільшої церкви у світі. І це вплив на країни іншої географії, про які я казав. Це, в першу чергу, Латинська Америка, це африканські країни. Тому не варто недооцінювати важливість дійсно цього візиту і комунікації з Ватиканом. Тут цікавий момент такий був, що для наших глядачів, знову ж таки, розкажу, понтифік подарував Володимиру Зеленському гілку оливи як символ миру, а Володимир Зеленський натомість подарував йому ікону, яка була намальована на бронежилеті, як символ того, що в Україні, тим не менш, продовжується війна, і не Україна її розв'язала. Пане Миколо, можна вас так само запитаю про оцю от секретну миротворчу місію, якою заінтригував понтифік? Що це може бути? Як гадаєте? Це може бути, ну, скажімо так, з політичної точки зору, явно не християнська місія, ну, як мінімум, добра там, як в християнстві, в рази менше. Все-таки це буде місія, в якій включена Саудівська Аравія, Китай і Росія, частково Франція, і це та місія, яка точно не зовсім вигідна для нас. До речі, на рахунок обміну полонених, в мене є друзі, які протягом війни кілька разів були на прийомі у папи, ну, от і по секрету розкриється, щоб не робити з нього таке вже велике зло, хоча багато речей він міг би зробити в рази краще. Але папа давав навіть особисті кошти для того, щоб виручати наших полонених і для того, щоб їх можна було викупати. Ну, це з гарних речей. З поганих речей, ті речі, які він нам пропонує, він бачить світ в своєму
аргентинському стилі, типу антиамериканізмів, типу, і він типу бачить злих англосаксів, і це десь співпадає з Путіним і Сі Цзіньпіном, і вони це намагаються використати. Папа по своїй натурі якраз таки типовий представник Латинської Америки. Ну, от це і в плюс, і в мінус, бо той мирний план, який він нам пропонує, явно нам не дуже підходить. От, але папа римський як лідер думок, я погоджуюся з Богданом, те, що да навіть не сотні мільйонів, мільярд. Там порядка мільярда прихожан, які фоловлять папу, за ним ідуть і в релігійному, і в медійному значенні. От. І це якраз таки історія про те, що він може допомогти нам завоювати Global South, цей глобальний південь, який нам дуже треба. По одній простій причині. Ми коли будемо робити трибунал, нам треба буде підтримка ООН, щоб це було глобальне покарання для Путіна та його паразитів. От. Тому тут треба буде підтримка всіх країн і укріпити лідерство Заходу і наше лідерство якраз таки глобальним півднем. То папа якраз таки один з дійсно з таких авторитетних осіб в цьому глобальному півдні. І отут якраз таки як аргентинець, як людина з Латинської Америки, яка не чужа в Африці, він зможе нам допомогти. Тому тут не тільки мирний план, тут ще якраз таки боротьба за Global South. От, ну, а власне, якщо говорити за мирний план, ми класно привезли йому, показали, що насправді йде війна. І замість того, щоб папа допомагав захищати і військових, і мирних, це захищають бронежилети. І вони не завжди витримують. І ось цей шматок бронежилету, на якому була намальована Пресвята Мадонна, це якраз демонстрація того, що тут ідуть військові дії. І просто говорити і сидіти, мріяти не треба. Ну і я думаю, що теж дуже важливо, папі треба було сказати, що він нам не папа, якщо він робить такі пропозиції. Все-таки, можливо, йому Путін ближче, але я скажу, що в Путіна нічого святого немає. Взагалі, це якесь диявольське випробування для папи жати руку Путіна. Я не знаю, як він взагалі наважився вести цю комунікацію. Але папу обсадили цими кардиналами пропутінськими, які йому постійно... Так, дивіться, да, давайте про це трошки, пане Миколо. Розкажіть детальніше. От ми розуміємо, що той самий понтифік, він отримує інформацію, там, да, він сучасна людина, так, він користується інтернетом, ми знаємо. Утім, він отримує велику кількість інформації від свого оточення. І от про вплив саме Кремля на це оточення, зокрема, говорили неодноразово. Да, якихось конкретних там фактів, або, можливо, ви знаєте, ну, я особисто не натрапляв. Утім, от про цей вплив на ньому акцентували і в тому числі і західні політики, і наші. Можете от про це детальніше розповісти? Тобто, як цей вплив взагалі міг поширитися на Ватикан? Це гроші? Не тільки гроші. Є великі гроші, зрозуміло, що в Банку Ватикана це російські гроші або гроші, які туди заводила Росія, але вони не домінуючу роль грають однозначно, і це якраз таки, все-таки робота з людьми, це оточення, спроби впливати, це, ну, від там якихось певних подарунків до політичних поступок. От, ну, і знову ж таки, міфічні образи з роботи спецслужб Російської Федерації, які оточують, вербують, от, і намагаються нагнітати. Я думаю, що ось тут дуже важливо, Україні треба дивіться, коли йде не по твоєму сценарію, стіл треба перекидати і розкладати свій розклад. І Україні треба його запросити. От це ризикований крок, дуже багато це. Але папа, крім того, що він релігійний лідер і духовний лідер, він все рівно залишається людиною. Людина, яка кожен день молиться Богу і розуміє ось важливість цих святих матерій. От нехай приїде в Херсон. От нехай прийде, подивиться, що росіяни зробили там. Хай подивиться Бучу, хай подивиться Бородянку, хай поїде, подивиться Чернігівську область, нехай поїде на Харківщину, на Салтовку подивиться, щоб він розумів, хто такий Путін і хто такі ось ці ганці, яких він присилає, ці кардинали, які його намагаються окучувати і вербувати. Хай тоді побачить, тоді в папи прокинеться реальна святість, і тоді він стане 100% фанатом України і буде відстоювати тільки нас і нікого іншого. Бо, пане, останнє слово, щоб... Давайте, так, давайте, давайте. Це, бо хрестові погоди закінчились для церкви погано. І втратили політичну владу, і втратили авторитет по всьому світу. А сьогодні він зв'язався з фашистами. Так це найгірше, що може взагалі бути для церкви. Пане Богдан, ви весь час так скептично посміхалися. Мабуть, маєте щось додати про оточення понтифіка, так? Ну, я трішки досліджував тему Ватикану, да, і роль Ватикану в світовому процесі. По-перше, я б не перебільшував вплив Росії на Ватикан. Ну, не забуваємо, да, що це зовсім інші парадигми релігійні. Тобто, да, ортодокси і католики. Тобто, да, там є в Росії свої кіріли, так скажемо. І, ну, Римо-католицькій церкві в Росії завжди було дуже нелегко. А зараз тим паче, це перше. Друге, тут дійсно потрібно розуміти, знову ж таки, про що я зазначав.
через яку призму Папа Римський визначає контекст російсько-української війни. Це дійсно дві ключових складових. Перша – через призму духовності, релігійності, це перше. Ну, а тут політологам інколи і міжнародникам важко зрозуміти, як і більшості, напевно, населення подекуди України. І друге – через призму дійсно свого походження Латинська Америка. І як би там не було, тобто, да, ці країни Латинської Америки, вони досить непростий шлях проходили і в контексті впливів геополітичних, коли був період там ще радянського, з Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого. Тому, ну, тобто в нього той бекграунд, який є, він корелюється з його позиціонуванням в політичних процесах і дійсно тут можна побачити схожість певну з Бразилією, з президентом Лулу там і з деякими іншими лідерами. Ну, ми можемо це, ну, не враховувати, але потрібно розуміти, що, ну, це також є ключова потужна сила іншої географії, яка подекуди зараз займає більш активну позицію у контексті російсько-української війни. І я, до речі, на початку 2022 року казав в ефірах неодноразово, що потрібно максимально зробити все, щоб папа приїхав в Україну. Да. Це дійсно дуже важливо. Дякую, коли дякую, людина на власні очі може побачити лиха, які росіяни вкоїли. Ще поговоримо з вами. Ми розуміємо, пане Миколу, ми маємо пане відпускати. Пане Миколу, ми маємо вас відпускати. Ви хочете репліку? Так. Чи можна вас запитати про те, чи варто чекати візи? Репліку, що не треба зводити впливи Путіна виключно до московського патріархату. Вплив на папу відбувається не тільки по лінії ортодоксів. Якраз таки російські розвідки спецслужби давно працюють Ватиканом і давно його намагаються, що називається, окучувати не по лінії якраз таки ортодоксів, а по лінії протистояння Заходу. Із Заходом. І вони використовують дуже часто антизахідні меседжі, антиамериканські меседжі. І от вони якраз таки свою цю антиукраїнську позицію, в тому числі, намагаються вибудовувати через Штати і протистояння зі Штатами, а не тільки з нами. Пане Миколо, знаємо, що вас маємо відпускати. Коротко, оскільки ви самі сказали, що давайте, хай він приїде, Папа Римський приїде, побачить Херсон, побачить Бучу, побачить Ірпінь, побачить інші деокуповані міста, які там звірства чинили рашисти. Ви вірите в цей візит, що він може відбутися найближчим часом? Дивіться, я вірю в те, що нам треба використовувати будь-яку можливість для того, щоб допомогти Україні виграти і допомогти Україні накласти на Росію таке ярмо, з яким би вона не могла встати. Це перше. Друге, візит Папи Римського – це мінімум мільярд телевізійних контактів, який побачить весь світ і який за ним камери приїдуть і покажуть цьому світу, що росіяни натворили тут. І ось це якраз таки буде найкраща демонстрація цього. Що потім папа скаже, куди він потім піде, неважливо. Нехай весь світ ще раз побачить, ще раз почує і ще раз збагне, яке зло сьогодні несе Росія, і яким чином нам всією планетою треба з цим боротися. І це буде найкращий меседж для глобального півдня. Тому що ми ведемо не просто боротьбу за себе. Сьогодні є соціологія по всій Європі, що Україна бореться, це європейці кажуть, Україна бореться за всю Європу. Тут нехай глобальний південь теж побачить, що ми боремося за них всіх. І для нас це не просто боротьба за себе, це деколонізація. От якраз цей меседж буде близький і Африці, і Латинській Америці. Дякуємо. Микола Давидюк, політолог, був з нами. Відпускаємо вас. Дякуємо надзвичайно. Розуміємо, що ще одною важливою місією турне Володимира Зеленського по європейських країнах була агітація їх підтримати українське прагнення вступу до Північно-Атлантичного альянсу напередодні саміту у Литві, у Вільнюсі. Він має відбутися у липні. І от там зберуться лідери країн НАТО, будуть говорити про майбутнє Північно-Атлантичного альянсу. І на цей саміт Україна покладає особливі надії. Київ сподівається отримати від членів НАТО гарантії щодо майбутнього вступу до альянсу та чіткий покроковий алгоритм того, як має просуватися цей процес. Втім, серед учасників Північно-Атлантичного блоку наразі триває дискусія, чи доречно пришвидшувати процедуру інтеграції України. Зокрема, є пропозиції обмежитися поглибленням співпраці у рамках чинної комісії Україна-НАТО і одночасно посилити підтримку оборонного сектора України зі сторони Альянсу. Втім, країни Балтії та Центральної Європи, які підтримують вступ України до Альянсу, вважають, що така поміркованість не покращить безпекового становища. Адже історія показує, що лише членство в НАТО, а не обіцянка членства, здатне стримати Москву від застосування
сили. Пане Олеже, от президент України заявив в Ахені, що на сьогодні немає абсолютно об'єктивних причин, чому Україну не варто брати до лав НАТО. Тобто це виключно політична воля. Як ви вважаєте, дійсно все залежить лише від того, що досі європейські лідери, лідери Північно-Атлантичного альянсу озираються на Кремль? Вони озираються на процедуру, постійно звучить слово процедура, процедура, процедура. А от ви не дарма назвали Путіна, який процедуру розірвав, розшматував і викинув. Міжнародне право все зруйновано ним. І тут ми хочемо з ним працювати процедурами. Якби Україна була членом НАТО, то війни б цієї не було. Це факт. А були обіцянки, були відчинені двері, але іноді відчинені двері тільки для того, щоб провітрити приміщення, в якому сперлося повітря. Тому і нам потрібні чіткі сигнали. Зрозуміло, що в нинішній ситуації, коли йде відкрита війна, навряд чи хто нас візьме в НАТО. Але з іншого боку, повинні бути визначені, тобто у нас програма мінімум отримати запрошення. Але вже лунає, що, скоріше за все, поки що на сьогоднішній день, лунають думки, що запрошення начебто не буде, буде якась обіцянка в сфері безпеки. Тобто або якийсь паралельний клуб, або поширене співробітництво. Ні, це все не працює. Для Путіна це сигнал. Ага, значить, я правильно все роблю, я їх дотисну. Тому треба, дивіться, знову ж таки, процедура. Дуже круте слово, хоча вона мене бісить в період війни. Але ж Фінляндія, теж процедура, новий варіант. І вона фактично дуже швидко, миттєво фактично вступила. Так вона була готова і по реформам, і по військам, по всьому. Так, але вона ж не воювала за НАТО і за всю Європу. Насправді, зараз, як би ми не говорили, через процедури, через які законодавчі моменти, зараз фактично українська армія захищає в тому числі і кордони НАТО, якщо ми розберемося. Ну от просто, да? Тому це дуже важливий момент, який повинен пройти через політичну доцільність. Чому? Тому що дуже багато країн, деякі з них, умовно, та ж сама Угорщина, була політична доцільність, була політична воля їх прийняти. Чи вони краще були, чим Україна зараз, чи вони були так необхідні, як в сфері безпеки, як ми зараз, навряд чи. Тому зараз нема вже ті розкоші, дотримуватися чітко процедури, дуже довго думати, брати чи не брати. Зараз питання, якщо для Європи і для всіх це ще десь там далеко, то для України це про виживання. І наше виживання, воно пов'язано з Європою, тому що ми чітко свій вибір зробили і густо полили кров'ю. Так, це звучить емоційно, але яка ще може бути вища ціна, чим життя людей і кров, яка л'ється щодня? Пане Богдане, як гадаєте, наскільки інтенсивною розмова, і чи вона велася, розмова про НАТО, вочевидь, велася під час оцього візиту пана президента країнами Європи? І взагалі обговорювали оцю спеціальну, можливо, процедуру цю для України, для вступу в НАТО? Як гадаєте? Я думаю, що дійсно це було одним з питань, яке обговорювалося однозначно, тому що Вільнюський саміт – це та площадка, на якій ми очікуємо отримати більше конкретики, я б так сказав. Друге, що в контексті НАТО? Ми направили свою заявку на членство, але ми поки що не отримали фідбек, той, на який ми розраховуємось. Я також погоджуюся, що та ціна, яку ми сплачуємо за наші спільні цінності, вона є надвисокою. Але третє, що нам варто враховувати, НАТО – це в першу чергу про безпеку членів країн і про їхні суспільства. І вони забезпечують це досить ефективно, як ми бачимо, підсилюють свої східні фланги, переозброюються. Але в той же час я не відчуваю, що вони інколи можуть ризикувати в контексті більшої відкритості. І в цьому проблема. Тому що ми сподіваємося, що процедури мають підпорядковуватись інколи політичній волі. В принципі, в реальності воно так і відбувається. Коли є консенсусне рішення, як по Швеції, по Фінляндії, в принципі, то ці країни проходять цей шлях. Швеції залишилося ще, я думаю, після виборів в Туреччині на Вільнюському саміті рішення буде остаточно ухвалене по Швеції. Але в той же час, як ми побачили, навіть для таких країн цей процес, знову ж таки, інколи не такий простий, як може видаватися. Тому, щоб стати повноцінним членом НАТО, по-перше,
дійсно потрібно, щоб війна завершилася. Перше, геополітичні обставини складалися відповідним чином, що було консенсусне рішення, особливо провідних держав-членів НАТО, на відкритість і включення України у членство. І третє, дійсно, наші внутрішні зміни, тому що НАТО має політичні критерії членства, які корелюються частково з копенгагенськими критеріями в контексті нашого вступу в Європейський Союз. А це також про демократію, це про розвиток, це про військово-промисловий комплекс, тобто свободу слова і багато чого іншого. Тому тут нам потрібна конкретика від НАТО, а ми готові робити, що від нас залежить, для того, щоб стати повноцінною частиною безпекового простору наших західних партнерів. Дякуємо, дякуємо, пане Богдане. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, включався до нас в розмову. Надзвичайно вдячні. Пане Олеж, давайте підбивати підсумки, зокрема, у контексті поїздки Володимира Зеленського до Європи. Розуміємо, що президент, який виїжджає за межі своєї держави під час повномасштабного вторгнення, під час війни, яка триває, це, звісно, завжди ризики. Утім, от ви на початку нашої бесіди дійсно сказали, що привели цитату Володимира Зеленського, який сказав, що я поїду, коли точно буду знати, що не повернуся з порожніми руками. От судячи з того, що ми за сьогоднішній день почули вже до того з Італії, з Німеччини, тепер з Сполученого Королівства, цей ризик виправданий? Однозначно, і це ще візит, здається, пан Богдан казав, про те, що про довіру. Це президент довіряє своїй армії. Це дуже важливо, а армія довіряє президенту, тому що у нас зараз немає людини, яка не воює. Кожен воює в своєму окопі, президент теж на дипломатичній передовій. Він дійсно зробив те, що обіцяв. І нема вже в нас розкоші їздити, ну, щоб розширювати співпрацю, там, подивитися, як це все буде далі відбуватися. Ні, на сьогодні. І нам, як країна, яка воює, завжди мало. Щоб нам не давали, завжди мало, тому що у нас дуже суровий, він як ведмідь, можливо, ну не такий страшний, як здавалося б, але все-таки потужний звір, який постійно викачує з нас ресурси. Нас обстрілюють, нас вбивають, нас ранять, у нас викрадають дітей. Тобто у нас дуже багато всього відбувається, і на це потрібен ресурс. Щоб це зупинити, президент це і зробив. Він поїхав, по-перше, донести позицію. Тому що сам на сам це дуже круто. Mm-hmm. І можливо, там Папа Римський чогось не знає, але якщо це сказати, скаже президент держави і про свій досвід, тому що наш президент, на відміну від російського і поки що Папи Римського, він їздить не тільки за кордон, він їздить на передову. І там, де може загинути хто поряд з ним, і він сам. Тому це дуже важливий момент, і він дуже показовий. Ми не боїмося, розумієте? І це сприйняли на Заході. Тепер вони бачать, ага, якщо президент виїздить, а вони ж мирною логікою користуються, вони ж вважають, що у нас тут взагалі ад постійно відбувається. Да? І вони, якщо в такий час президент знаходить можливість домовлятися, так треба йому допомагати. Коротеньке уточнення. А щодо рейтингу і взагалі престижу для самих лідерів західних? От Італія, Франція, Німеччина. Те, що до них приїхав Володимир Зеленський, для їхніх виборців всередині країни, у внутрішній політиці. Це теж плюс, наскільки дві постаті, коли вони до нас їдуть, у них рейтинг росте. І тут те саме, тому що медіа, як Микола сказав, зразу реагують. Тому що зустрілися топи і все, про це всі говорять. І зрозуміло, що і виборець каже, а, так ми ж переможцями будемо. Мій політик в стані переможців, ну це круто. І вони з тим теж грають. Політики, вони ж десь і цинічні теж. Дякуємо вам дуже, що допомагали розбиратися. Говорили про поїздку Володимира Зеленського до Європи. І сьогодні разом з нами в студії був Олег Лісний, політолог. Дякуємо, пане Олеже. Дякую вам. Давайте до інших далі. Тем. Да? Давайте те, що турбує тих, хто старше за 15, кому цього року вступати. А хвилюватись є чого? Вступ до вишів цього року відбуватиметься за вдосконаленим національним мультипредметним тестом. Він міститиме два обов'язкових предмети – це українська мова та математика. Також буде один предмет на вибір, який буде відповідати тим спеціальностям, на які хоче вступати абітурієнт. Історію України з переліку обов'язкових предметів прибрали. Це зробили, врахувавши побажання вступників. Нагадаю, торік обов'язковими для складання були три дисципліни – українська мова, історія України і математика. З міркувань безпеки тест проводитиметься в один день і триватиме 3
години. Реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті вже завершилася. Можливість сформувати сертифікат НМТ 2023 року мають 268 тисяч осіб. Бажання проходити тестування в тимчасових екзаменаційних центрах виявили 250 000 людей, ну а ось за кордоном понад 26 тисяч. Зауважимо, що цьогоріч потенційні вступники мають змогу проходити тестування, крім України, ще в 32 країнах. Завдяки підтримці закордонних партнерів, тимчасові екзаменаційні центри розгорнуть у 51 місці. Цікаво, що вибираючи предмет додаткового блоку, вступники надають перевагу історії України та іноземним мовам. З нами на зв'язку Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої кампанії «Сет Стат». Вітаємо вас, пане Олександре. Пане Олександре, вітаємо. Вітаємо. Скажіть, будь ласка, у вас у перечутті цього тестування виникають якісь, можливо, запитання? Бо насправді говорили про безпеку, багато хвилювалися за те, що історія України тепер є не обов'язковою, але ми бачимо, що випускники тепер обирають якраз історію України, що, можливо, даремно хвилювалися. У вас хвилювання, побоювання щодо чогось є? Якісь ризики, можливо, які ви для себе виокремили? Всі цифри можна легко підрахувати, і ризики для абітурієнтів, наприклад, є не вступити. І ризики не вступити на бюджетну форму цього року зростають, тому що, як і щороку, у нас зменшується кількість бюджетних місць, які фактично будуть зайняті абітурієнтами. При тому, як ми бачимо, згідно останніх новин, зросла на третину кількість тих, хто зареєструвалася на іспит. Проти 206 тисяч минулого року, 270 орієнтовно тисяч, 276, які подалися, 268, які підтвердили, і ще когось, можливо, допідтвердять, тисяч людей, які вступають. Тобто плюс 70 тисяч абітурієнтів, але ми вже почули новину про зменшення кількості бюджетних місць на бакалаврат на 3 тисячі. А на денну форму це спадання буде складати ще більше. Тобто заочна форма, ймовірно, трошки підніметься, а денна впаде ще більше, ніж на 3 тисячі. В минулому році ми побачили спадання шансу вступити на бюджет на загальних засадах до близько 20%. Це стало новим антирекордом. І в цьому році, ймовірно, буде ще один антирекорд. Ось це, власне кажучи, найбільший ризик для пересічного абітурієнта – не вступити на бюджет і бути вимушеним платити велику ціну навчання на контракті. Що ще важливо, іспит перенесений, по суті, з точки зору розуміння людей. Тому що чітка дата не називалася і казали червень та липень. Всі, звісно ж, провели аналогію з минулим роком, тому що розуміли, що НМТ складається не один день. Це іспит, який проходить протягом 3 тижнів, і хтось його буде складати, наприклад, 5 червня, а ваш сусід 6 червня, а людина з паралельного класу 20, наприклад, червня. Тобто в кожного своя дата. І коли казалося червень-липень, звісно, всі розуміли, що це, ймовірно, повинно бути 20 червня, тире, там, 10 липня, до прикладу. Але фактично ми побачили іспит 5 червня, що з точки зору практики, коли дітям потрібно готуватися, і я можу навести приклади, як у нас діти готуються 100, наприклад, годин, або 150 годин, і це все розбито на 8 чи 12 місяців. І вони вимушені збільшувати інтенсивність при перенесенні іспиту на більш ранні дати. Тобто це робить практичні незручності з підготовкою, а кожен абітурієнт, звісно, який хоче вступити на бюджет, вивчає цю всю інформацію. Тому це, звісно, робить незручності. Але все це, як я і казав, не більше, ніж невеликі проблеми в порівнянні зі зменшеним шансом вступити на бюджет. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про те, які висновки ви зробили з минулого року, коли проводили мультипредметний тест. Ймовірно, вдалося вирішити якісь питання, з якими зіштовхувалися абітурієнти. Так, в минулому році було кілька проблем, деякі з них вирішили, деякі ні. По-перше, таблиця перерахунку балів була дуже асиметрична і призводила до того, що у нас виросла в 20 разів кількість 200-бальників. Тобто проти 500 людей на стандартному тестуванні було 10 тисяч абітурієнтів з оцінкою в 200 балів. До прикладу, в КПІ на IT, в одному з найпрестижніших факультетів України, пройшла тільки одна людина, в якої не було 200-бальної оцінки. У всіх решта одна, дві або три 200-бальні оцінки. Тобто це дуже сильно поскладнило вступ. І це було через те, що таблиця зроблена була нерозумно, тому що великі бали, до прикладу, ви набираєте максимум балів і отримуєте там за 50 тестових балів 200 балів ЗНО чи НМТ. Але коли ви набираєте 49, це лише один бал, та? Це має бути невеличка втрата. Ви набираєте не 199 балів чи 198, а 193, наприклад, або 192 бали. Тобто одна невеличка помилка здатна опустити вас
до уже фактично не вступу на бюджет одразу на деяких престижних спеціальностях. І в цьому році ця таблиця збереглася, тобто вона є такою ж асиметричною. До прикладу, без вирішення жодної задачі з математики профільного рівня, оці відкритого типу, де потрібно вписувати вручну відповідь, якщо ви жодну з них не вирішите правильно, максимум, на який ви можете розраховувати, це 167 балів. Тобто, деякі діти навчаються в стандартних класах, і це для них не посильно, особливо для дітей гуманітарії, наприклад, які хочуть вступити на художні, чи, можливо, це журналіст, який талановито говорить, і ви, напевно, зрозумієте такий приклад, коли ви не хотіли вчити математику, але тепер ви мушені складати математику профільного рівня, і без її якісного знання ви не вступите і не зможете стати журналістом. Це певні проблеми. Що ще було з помилок, це, звісно, три предмети, і цю помилку знову допустили, знову ввівши лише три дисципліни. На щастя, вже виправили на наступний рік. Вже прийнятий законопроєкт про впровадження обов'язкового ДПА для 9-х і 11-х класів з чотирьох дисциплін – українська, математика, англійська та історія. І на практиці впровадження ДПА для 11-класників з чотирьох дисциплін означає, що складати ЗНО або НМТ всім доведеться з чотирьох дисциплін. І, на щастя, це буде вирішувати ряд проблем, тому що в цьому році люди, які історію, наприклад, не хотіли складати, бо не хотіли вступати, а інші політики казали, мовляв, історія повинна бути обов'язковою. І виходило протиріччя, що ж зробити, предмет на вибір чи обов'язкову історію? А правильна відповідь була зовсім іншою. Чотири предмети потрібно було робити, де є і предмет на вибір, і обов'язкова історія України. Цю помилку врахували на наступний рік, але в цьому все ще допустили. Тож є певні помилки, є певні глобальні помилки, які все ще допущені в цьому році. Що ще, звісно, цікаво в іспиті, така остання велика зміна, це те, що там буде багато завдань притаманних ЗНО. Тобто фактично не повернули час складання притаманних ЗНО, тому що там було 6 хвилин на тест, а в НМТ 2 хвилини. Так от так і залишили 2 хвилини, але повернули всю складність притаманних ЗНО. І відповідності, і послідовності завдання з вибором 3 правильних відповідей з 7, і навіть профільні завдання відкритого типу, де відповідь треба вписувати вручну. Тобто час втричі менший, а складність повернена ЗНОшна. Ось такий гібридний складний варіант. Пане Олександре, чи можливо це виправити? Ми розуміємо, що вже оці от вади виправити неможливо. Неможливо ні збільшити часу, ні додати додатковий четвертий предмет. Але в таких умовах, в яких вже опинилися абітурієнти, які від вас будуть поради, на що зважати, що можливо відповідати в якомусь специфічному, правильному, там окремому порядку, щоб залишити часу більше на це, але спершу вирішити щось найлегше. Отакі предметні, отакі корисні поради. Є такі поради, потрібно прагматично підійти до бала, тому що неважливо, наскільки добре ви знаєте якусь тему, важливо, щоб ваша середня цифра бала була більша, ніж в іншого абітурієнта. 20% кращих в минулому році пройшли на бюджет на загальних засадах, 80% не мали такої змоги. Власне кажучи, в цьому році ситуація буде така, що десь тільки 17% пройде на бюджет, матиме змогу, а решта піде на контракт. Так от, що стосується прикладних моментів. Якщо ми візьмемо, до прикладу, складання іспиту, потрібно розуміти, що з математики кожна відповідність важить 3 бали, а звичайний тест – 1 бал. Для того, щоб вирішити відповідність, деякі відповідності, потрібно знати лише одну тему. І таким чином ви набираєте 3 бали. Тож потрібно, звісно, вирішувати їх в першу чергу, допоки ви можете, набираючи величезну кількість балів. Але є такі відповідності, які важать значно не так вигідно. Наприклад, 4 теми потрібно знати, щоб вирішити одну відповідність на 4 бали. Це не вигідно, тому що потрібно знати аж 4 різноманітних теми. Тому потрібно розрахувати, який тест на якому предметі дасть більше балів, і в першу чергу вирішувати те, що дасть найбільше балів. І є складнішим, допоки у вас є мозковий ресурс, тому що цей тест, він є таким інтегрованим, коли, до прикладу, в українській мові є елементи математичного мислення. До прикладу, там є такий тест, 21-й демонстраційному варіанті, де, якщо я правильно пам'ятаю. Так от, там є 5 абзаців тексту, ви їх читаєте, нагадаю, це 2 хвилини на вирішення цього запитання. Ви читаєте тільки хвилини півтори ці тексти, а потім дивитесь варіанти відповіді. І варіанти там коло, трикутник, квадрат, трапеція. Трапеція, квадрат, коло і так далі. Геометричні фігури. Бо кожному абзацу відповідає геометрична фігура. І потрібно розставити ці тексти в порядку, щоб вийшов логічний текст. І потрібно мати елементи математичного мислення, аби якісно вирішити українську мову. Тож цей тест є
таким собі інтегрованим і буде дуже сильно плавити мізки. Тож залишаємо на перший час те, що є складнішим, але що ми можемо вирішити, і що дає асиметрично багато балів, до прикладу, якась відповідність або завдання профільного лінії. Дякуємо, дякуємо, пан Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої кампанії «Сетстат», був з нами в ефірі, поділився лайфхаками, як можна здати тест максимально коректно, максимально успішно. Ну, зараз поговоримо про те, що в першу чергу не дає українським школярам, зокрема, вчитися, як діти по всьому світові, які живуть у мирній країні, не поруч зі скаженим сусідом. Це, звісно, ракетні атаки. І росіяни знову застосовують тактику от таких ракетних обстрілів. Причому нову тактику. Так, та атак безпілотниками, це важливо, щоб знизити здатність Збройних сил України до контрнаступу. Про таке йдеться у звіті Інституту дослідження війни. Нова тактика російських окупантів передбачає майже щоденні обстріли військово-промислових та матеріально-технічних об'єктів в українському тилу. Використовують вони значно менше високоточних ракет, ніж минулої осені та взимку, а от більше покладаються саме на іранські дрони. Утім, українська протиповітряна оборона досить ефективно протидіє російським атакам, і вони суттєво не впливають на ситуацію на фронті, йдеться у звіті. У травні ворог посилив повітряні удари по українській території. Так, в ніч на 1 травня стратегічні бомбардувальники випустили по Україні 18 крилатих ракет. Майже всі вдалося перехопити, однак було влучання в Павлограді Дніпропетровської області. Двоє людей загинули, понад 40 були поранені. Після цього ворог перейшов до масованих атак безпілотниками. В період з 3 по 8 травня в український повітряний простір зайшли понад 100 ударних та розвідувальних дронів. Протиповітряна оборона зупинила цю навалу, однак були випадки поранення людей та пошкодження будівель уламками збитих безпілотників. А ще 4 травня українська ППО виграла двобій з аеробалістичною ракетою «Кинджал». Зброю, яку нібито неможливо перехопити, успішно знищив зенітний комплекс «Петріот». У ніч на 9 травня Росія завдала нового удару крилатими ракетами. ППО знову спрацювала на відмінно. 13 травня нова атака дронами. Були влучання в об'єкт критичної інфраструктури на Хмельниччині. 21 особа зазнала поранень. Десятки будинків були пошкоджені. Наступного дня ворог здійснив комбіновану атаку дронами й крилатими ракетами. В Тернополі унаслідок влучання в складські приміщення виникла масштабна пожежа. Говорити про ракетний потенціал країни-агресора, а також про те, що ми можемо протиставити ось таким повітряним навалом, будемо сьогодні з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, учасником російсько-української війни та майором запасу. Вітаємо вас. Дякую, що завітали. Ну а до нас ще онлайн долучається Іван Варченко, експерт з питань безпеки, і Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Панове, дякуємо, що ви сьогодні із нами. Дякуємо, надзвичайно. Пане Олексію, давайте для початку пам'ятаємо, був великий проміжок достатньо часу, оця пауза між ракетними обстрілами, там був проміжок з 9 березня, якщо не помиляюся, до другої половини травня, коли було це затишшя, потім воно порушилося, і от майже кожного дня бачимо цю тактику, що спочатку дронами, потім ракетами. Що робила Росія оцей проміжок, коли цих обстрілів не було для початку? Ну, швидше за все, вони накопичували сили для таких масованих атак. Важко сказати, скільки вони отримали безпосередньо дронів від Ірану. Можливо, це було якесь нове постачання, вони отримали, може, ще там декілька сотень. Ну, це так, ми точно сказати не можемо, але швидше за все, це було пов'язано саме з очікуванням оцих дронів, в тому числі. З приводу ракет, ну, ми пам'ятаємо бавовну Джанкої, може, там трошечки було калібрів пошкоджено, як стало відомо. Ну і в них, ну давайте не казати, що закінчуються ракети, тому що це вже так виглядає якось для людей не дуже приємна новина. Ми постійно один час казали, що ракети закінчуються, ніяк не можуть закінчитись. Справа в тому, що росіяни можуть виробляти балістичні і крилаті ракети різних модифікацій, але не більше, ніж 40, ну там по деяким прогнозам 50 на місяць. Тому для того, щоб здійснити атаку, яка була на початку травня, якраз така дуплетна атака, два постріли ракетами, це приблизно і були ті ракети, які вони зараз змогли виготовляти за цей період, поки було затишшя. Коли ми дослідили уламки ракети, яка потрапила в Умань, то ця ракета була
Вироблено саме в першому кварталі цього року. Тобто це прямо з конвейера. Вони працюють починають... з коліс, тобто не, да, не так, що накопичують і беруть зі складів, а от одразу виробили і одразу відстрілялися. Вони є критичний мінімум ракет, вони не можуть залишитися взагалі без ракет, всі ракети випустити по Україні, тому в них, ну, вони вирішили зробити таким чином. Дрони вони більш дешеві. Вони там в десятки разів, ледь не в сотні разів дешевші, ніж ракети. Тому вони ракети економлять, а дронами атакують. Ну, це новітня тактика, але вона викликана не якимись там хитрими ходами, розумними ходами росіян, а просто без вихід. Вони не можуть. Вони б з радістю стріляли ракетами далекобійними, відносно високоточними, але в них просто велика кількість їх немає. Їм треба певний період, щоб її накопичити, а потім, ну, зрозуміло, казали. Пане Іване, а ви з чим пов'язуєте отаку нову чи, можливо, не нову тактику для вас особисто ворога? Чим вона спричинена? Це справді від якогось страху і безвиході, чи чому? Да, тобто спочатку летять безпілотники, так, а потім ракети. І це все в тил. Тактика однозначно не нова, вона вже використовується більше як півроку відтоді, коли у них з'явилися ці безпілотники, іранські дрони. Навіть більше, ніж півроку, вже скоро можна буде відзначити рік. Такому комбінованому використанню і ракет, крилатих ракет, і дронів іранських. Але тактика росіян не змінюється по суті по своїй. Це є терористичною тактикою, оскільки вони не вражають так, як їм би того хотілося. Вони не вражають військові об'єкти. Практично після кожної такої атаки ми маємо дуже кривавий урожай. Вибачайте, да, але з травмованих, покалічених і, на жаль, вбитих українців, цивільних людей, цивільних громадян, жінок, дітей. І, звичайно ж, вкрай сумнівний ефект, який росіяни очікують отримати від цього військовий ефект. А що за ефект вони отримують? Вони демонструють російському суспільству, що і ми хімколюди. По суті, проваливши весь великий свій наступ, який вони розпочали з січня 2023 року, який тривав понад 3 місяці, вони на сьогоднішній день, не маючи потенціалу в наступальних діях реалізовувати якісь інформаційні процеси, про які говорити з російським суспільством, демонструвати, що ми в черговий раз завоювали якийсь квартал, якусь вулицю, якийсь стадіон в якомусь з українських містечок чи сіл, то сьогодні вони компенсують таку інформаційну відсутність інформаційних приводів тим, що вони обстріляли якесь із українських міст. Притому ми добре знаємо, що в інформаційних повідомленнях російських немає жодної інформації про те, що при цьому загинули цивільні люди. Звичайно, вони браво рапортують про те, що знищили чергові десятки тисяч українських і російських, чекайте, радянських, перепрошую, технік, знищили американців, поляків і всіх інших наймитів, які воюють в українській землі. Тобто так побудований російський інформаційний простір. Ефект військовий від цього наближається. Пане Володимире, і от розуміємо, що до дронів камікадзе на кшталт шахеду і до ракет можуть додатися ще й безпілотники, якими Росія буде атакувати, ну, безпілотні літальні апарати, як от на кшталт того, що зараз, яку тактику обирає Україна, або ці добрі люди, які атакують нафтобази на території окупованій, зокрема. І Путін же ж наказав поставити на потік виробництво безпілотників. І чого можна очікувати у цьому контексті? Тобто, ну, а про те, чи вдасться їм, то вже окрема розмова. Утім, наприклад, якщо до шахедів та ракет крилатих, яких в них достатньо багато, наскільки я розумію, ще з радянських часів, ще й досі є, щоб у нас випускати невисокоточних, додадуться ще і безпілотники. Добрий день, студія. Дійсно намагається комбінувати для себе тут, та буде працювати ударів. В принципі, ворог протягом всієї війни, з самого початку, намагається адаптуватися, знайти певне слабке місце, знайти певний шлях, яким чином вони можуть, або якщо говорити про це, ну, аналогію,
про ситуацію на лінії фронту, що дозволить їм просуватися так само в повітряній війні, в терористичній війні, яку вони ведуть тими самими ракетами, шахедами тощо і тощо. Вони так само намагаються знайти слабкі місця протиповітряної оборони для того, щоб продовжувати ті терористичні атаки і завдавати нам максимальних ударів. Я не є там великим спеціалістом з ПВО, але те, що я зараз бачу, то наші сили ПВО дуже вдало відбивають, але найголовніше тут треба віддати належне згуртованості усієї української нації. Коли весь народ, коли всі розуміють, що якщо це повітряна атака, то треба спускатися в укриття, треба берегтися, треба, ну, ця система випрацьована, долі, так, ну, має бути випрацьована система, і коли весь народ, вся держава прекрасно розуміє, що треба робити, коли ворог намагається такими повітряними атаками, там, чи не ледве не щодня залякати нашу державу. Змушений дякувати, тому що дійсно дуже обмаль часу. Розуміємо. Принагідно дякуємо вам за вашу роботу, за те, що маємо змогу зараз проводити цей ефір. До нас долучався Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Дякуємо. Давайте поговоримо далі про те, як через санкції Росія не має можливості швидко виробляти високоточне ракетне озброєння. Так, принаймні, вважають у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Кількість крилатих ракет «Калібр» та аеробалістичних кинжалів знаходиться на критично низькому рівні, стверджує представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. За його оцінкою, Росія здатна випускати десятки ракет на місяць. І навіть якщо вона робитиме тривалі паузи між обстрілами, як ми це вже спостерігали, то все одно не зможе відновити потенціал, який у неї був на початку повномасштабного вторгнення. Своєю чергою, розвідувальна служба Великої Британії звернула увагу на те, що Росія скоротила застосування крилатих ракет «Калібр». Так, атака цими ракетами України в ніч на 9 травня сталася після двомісячної перерви. Розвідники дійшли висновку, що Росія, вочевидь, намагалася відновити запаси цієї дорогої зброї на випадок контрнаступу України або гіпотетичного конфлікту з НАТО. Пане Олексію, давайте трошки поговоримо безпосередньо про цей кінжал, бо досі тиждень вже минув на момент тієї заяви, яка першою прозвучала від Кремля, про те, що тиждень, я маю на увазі, від дня, коли збили цю ракету за допомогою американської системи Patriot, вже отримали ми підтвердження від Сполучених Штатів, а у Кремлі все одно продовжували стверджувати, що неможливо, це така зброя, проти якої Patriot безсилий. Уже і журналістам показали ці уламки цієї ракети. Можна було прийти подивитися, в будь-якому разі прийняти ось цю тезу про те, що американська зброя здатна збивати те, чим вони так хизувалися, поки вони ще не можуть. Утім, от цей момент, те, що вдалося українським повітряним силам за допомогою, щоправда, американської зброї, втім, все одно дієво протиставити щось от цій зброї, яку так розхвалював окупант. Про що, які результати ми побачимо наступні? Тобто це може бути підтримка Штатів подальша, це радість американських зброярів, я розумію, які підтвердження отримали, що їхня зброя готова, може це робити. Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, давайте про росіян, про їхню реакцію спочатку. То, що ще починали. Так. Вони багато років казали, що це гіперзвукова ракета, яка не має аналогів в світі, і її не можна перехопити сучасними, навіть перспективними засобами протиракетної оборони. Ракету збили. Ну, що вони мають казати? Вони мають казати, що що вони мали би казати для людей, яким вони це легшуно вишили на вуха багато років. Звісно, вони будуть казати, що це була зовсім не кінжал, що це була інша ракета, і взагалі нічого не було, і все це помилка, і це все ви все це вигадали, як то кажуть. Тому це їхня, ну, їм нема виходу, тому це можна зрозуміти, що вони це будуть казати. Ну, хай я кажу далі, бо ми показали. Ми не одразу сказали, що ми спочатку, коли вона летіла, була інформація, що швидше за все це кінжал. Потім була пауза на декілька днів. Наше Міністерство оборони, ну, військово-повітряні сили, нічого не казали, що ми саме вразили, а вже потім, коли дослідили уламки, коли все склалось до одної купи, і коли беззаперечно можна було довести, що це саме кінжал, тоді була офіційна інформація. І це знають і наші американські партнери, і, ну, весь світ. Росіяни будуть продовжувати казати, що це все неправда. Ну, хай кажуть.
Далі, з приводу, наскільки це вигідно. Ну, ви знаєте, в країнах НАТО, куди ми незабаром будемо швидше за це прийняти, ну, якщо зброя знаходиться в якоїсь країні, то це вважається зброя цієї країни, незалежно від того, де вона вироблялась. Тому Патріот – це українське зенітно-ракетний комплекс. Так, просто. Ну, ми ж не кажемо, що в Німеччині F-16 американці, це F-16, німецькі літаки F-16. Це, зрозуміло. Українське... Дякую за уточнення. Ну, так просто буде правильніше. От, наскільки це сподобалося американцям, нашим друзям, ну, поки що, ну, кінжал – це дійсно ракета, яку лякали весь світ. Вона, по-перше, вона далекобійна, по-друге, вона швидкісна, по-третє, вона високоточність, кругове ймовірне відхилення, тобто наскільки воно може відхилитися від цілі, складає лише, ну, по ТТХ, знову ж таки, ми не знаємо, наскільки це правда, лише 1 метр. Тобто от ми з вами сидимо, прицілили з мене, попало вас, що пішло вас, попало мене. Тобто, але вона... Дукатів в будь-якому разі вже не доб'є. Так, не доб'є. Тобто це дуже така, це, ну, з точки зору ракетної технології, це непогана ракета. Але американці ніколи не... Вони випробували, як може Петріот знищувати швидкісні ракети. Але саме кінжал вони, ну, не могли перевірити, не було атаки. Зараз підтвердилось, що Петріот здатний збивати кінжал. Тобто на ринку озброєння, я думаю, ми зробили дуже потужну рекламу для наших американських друзів. Я думаю, що будуть купляти зараз Петріот охоче, тим більше все, що використовується в Україні і приносять певні результати, люди в світі дивляться і намагаються саме цю зброю себе теж придбати. І, до речі, є така інформація, ну, це може, вона не дуже точна, але начебто Туреччина намагалася купити 400 комплекс, С-400 – це російські комплекси, які начебто аналог Петріоту, високоточний, протиракетний і так далі. Але після того, як збили кінжал, щось помінялося їхні думки, і начебто вони збираються купляти саме Петріот. Ну, тому, бачите, от один постріл, одна ракета, і дуже... Це, по великому рахунку, це назвали історичною подією, тому що нема в Росії такої зброї, яка може безперешкодно подолати будь-яку протиповітряну оборону і досягнути своєї мети. Тобто все, що в них є, балістичні ракети, ці великі ракети, там давно по них вже все відпрацьовано, знають, як їх нищити. Там є комплекси там, в космосі, навіть можуть нищити в стратосфері. Але це було так невідомо, можна чи не можна. Можна, нищимо. Тобто все добре. Про ядерні трошки згодом, про балістичні. Ви теж вважаєте це такою історичною подією, так як каже пан Олексій, бо перший пункт, так, Росія говорить, кинджал аналогів нет, не соб'ют. Другий етап. Спершу збиваємо, потім підтверджуємо, що таки збили. Що буде третім, наступним етапом? Ну, окрім, звичайно, реклами американцям. Російське суспільство – це суцільна жертва реклами. І на цьому добре наживають поділки від військово-промислового комплексу російського. На всі ці аналогівнітні технології були витрачені трильйони російських рублів. Громадяни Росії можуть в черговий раз взяти і порахувати, де вони живуть, в яких умовах мають можливість, що їдять, в яких умовах мають можливість здійснювати свої діяльність, то і в черговий раз порадіти і поаплодувати тим, як Росія зміцнювалася, як вона ставала другою армією світу, як вони активно себе рекламували. Що стосується сьогоднішніх російських технологій, то зрозуміло, що вже ні в кого не залишилося жодних ілюзій, що Росія – це країна, яка сама себе обдурила. І далі продовжує обдурювати знову. Так само, як їй вдалося обдурити весь світ, але світа сполуда з очей впала, і стала зрозуміла ціна всіх російських технологій, всі російські інформаційні брехні, пропаганді і всьому іншому. Українці розбили її вщент. А перспектив до нарощування, до ескалації в межах конвенційної війни у Росії немає. І справді вона щоразу, як тільки стає надто гаряче, вона хапається за останній свій острівець стабільності і надії, як дається росіянам, за ядерну зброю. Що стосується України, Україна так має ще можливість спільно, звичайно, з нашими західними партнерами нарощувати свій військовий потенціал. І ми зараз говоримо лише про ракети Storm Shadow,
які здатні, які практично Україну перевели в розряд тих країн, які мають ракети середньої дальності. Тобто понад 500 кілометрів високоточна ракета, яка може знищувати об'єкти, а не лише вражати площини. Відповідно, ми маємо, і ми стоїмо, і це про це знає світ, це відкрита абсолютно наша позиція. Ми хочемо мати танки новітнього покоління, які здатні значною мірою переламати хід війни в полях. Ми хочемо мати літаки зараз, і я впевнений, що ми хочемо мати не лише F-16, а й новіші зразки, але наразі говориться про більш масовий F-16, який здатний справді зробити серйозні зміни на фронтах. Ми маємо цілий спектр російських ракет, які здатні, вибачайте, російських, західних ракет, які значно переважають російську, всі технології, які ми на сьогоднішній день всі абсолютно без винятку, включно з кинжалами, бачили в українських, в українській дійсності, які прекрасно вражають українські міста і вбивають українських мешканців, але ніяким чином не змінюють ситуацію на фронті, де росіяни змушені копати ноги в руки і рятуватися втечею, якщо хочуть зберегти своє жалюгідне життя. Тобто авіація, ракетний потенціал західного світу, світу наших партнерів, ще не був представлений в Україні, і, звичайно, це дає нам і перспективи дає, і розуміння того, що нам є куди рости. Ви згадали про Storm Shadow. Давайте якраз про нього більш детально. В українських повітряних силах вважають, що наявність крилатих ракет Storm Shadow дає можливість Україні вести рівні по дальності бої з Російською Федерацією. Про це в ефірі телемарафону заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, Україна буде просити у західних партнерів якомога більше ракет такого типу. Це крилата ракета сучасна, ракета, яку мають на озброєнні провідні країни світу. Ну і будемо сподіватися, що вона більш технологічна, більш малопомітна для ворога, і збити її буде не так-то легко. Ну, але тактико-технічні характеристики, це ракета крилата, тобто вона може бути теж збита ворогом, тут теж не треба робити ілюзій. Нагадаю, що Росія зараз під санкціями, і високотехнологічну зброю, а зокрема крилаті ракети, ну, виробляти не так-то і просто вже, так? Тому будемо сподіватися, що в них буде занепад цього виробництва. А західні країни, які мають усі доступ до всіх технологій і мають виробництво, будуть нарощувати для того, щоб захистити і себе, і поповнити наш арсенал. Пане Олексію, оці ракети, вони що дозволяють нам на полі бою? Як вони можуть змінити хід? Суттєво. Справа в тому, що це ракети, там декілька модифікацій, вони від 300 кілометрів можуть літати до 500 кілометрів. Угу. Ну, і при цьому йдуть на якійсь максимально низькій висоті, так? Так, ну це притаманно взагалі крилатим ракетам. Вони... 30 метрів? Та це вона нижче літить, 30 метрів. Угу. Вона може, дивіться, вона йде, от крилата ракета сама по собі, її перевага в тому, сучасна крилата ракета, що вона може керуватися безпосередньо з землі оператором чи GPS-сигналу через, навіть через спутники. Вона має, от є перевага в тому, що вона маневрена, вона не швидкісна, вона летить з швидкості менше швидкості звуку, тобто це 700-800 кілометрів за годину, тобто це, ну, по великому рахунку, ну, в порівнянні з кінжалом, який летить там 10 тисяч кілометрів, ну, 700 кілометрів – це якось трошечки менше. Але завдяки маневреності вона може змінювати напрямок руху, висоту руху і швидкість руху. Тобто вона ховається, що саме головне, за складками місцевості. Вона летить, вона стає непомітним для радіолокаційних станцій ворога, тому що вона ховається за горою, вона летить вдоль русла річки. Ну, і, тобто там багато нюансів в тактиці повітряного бою, яку використовують саме ці крилаті ракети. До того ж, вона зроблена так, що вона, ну, вона певним, ну, скажімо так, пофарбована певною краскою, яка поглинає електромагнітні хвилі, тобто вона не, ну, вона не можна сказати, що вона невидимка, як самоліт там стелси, але вона по цій технології виглядала те ж саме, щоб її було, вона була менш помітна, і навіть форма в неї трошечки інша для того, щоб не так відбивати електромагнітні хвилі. Ну і низька висота польоту,
погана відомість. Я думаю, що ті в росіян же нема Петріота чи інших якихось комплексів, Арісті, що ти все інше, що нам продаються, в них є С-300, С-400, Буковські, Кубовські комплекси, ну і так далі. Вони навряд чи зможуть впоратися з цією ракетою. Хоча пан Юрій Гнат правильно каже, що якусь ракету вони дійсно зможуть збити. В ТТХ цих ракет це дуже важливо, що такий нюанс, який, так, як вода на рани, як то кажуть, лягає на серце, вона застосовується в тому числі проти руйнування мостів. От це написано важливий нюанс. Так, технічні характеристики. Особливо, тобто, якщо брати до уваги один конкретний. А ви знаєте, що це означає? Значить, що вона може летіти над водою, ну, начебто, як майже як наш Нептун, на 2-3 mm-hmm. метри, тобто над водою, і тоді взагалі неможливо побачити. І в нашому випадку це дуже, дуже добра інформація. Перш ніж перейти до обговорення того, як ми можемо застосувати Storm Shadow, зокрема, для деокупації Криму, давайте ще поговоримо про те, яку взагалі можливість паритету із російськими ракетами дає нам ця зброя. Нагадую, в нас ще на зв'язку є Іван Варченко, експерт з питань безпеки. Пане Іване. Перепрошую. Ми говорили про кінжал, так, який балістична ракета летить там на 2000 кілометрів. І на параді на своєму Путін демонстрував цю ракету Ярс міжконтинентальну. В Україні такої зброї, яка могла б летіти вглиб російських територій, досі не було. Все, що ми могли протиставити якимось точечним ударом, це був Хаймарс на відстані 70 кілометрів. Тепер бачимо мінімум 300, а то й 500. Знову ж таки, Росія має змогу добувати до нашого глибокого тилу. Тепер і ми маємо. Наскільки Росії доведеться перелаштовувати свою тактику, переносити бойові склади, переводити пункти командування у інші райони, зважаючи тепер на те, що досягнуть, от знову ж таки, отримала Україна зброю такої дальності? Це залежить значною мірою від кількості, від того, скільки у нас буде такої зброї. Наскільки вона дозволятиме ефективно працювати по всій лінії фронту, по всьому периметру українського кордону і невибірково, в принципі, забезпечити безпеку на цій відстані. Добре буде, якщо зараз перемовини з британською стороною дозволять нам мати достатню кількість таких ракет, яких можна буде використовувати з відповідною частотою, як тільки росіяни наближаються. Зрозуміло, що вже і в даному разі, на сьогоднішній день, ми можемо сказати, що їх логістика змушена буде враховувати цей чинник, що у нас з'явилися такі ракети, що вони мають можливість вражати об'єкти на відстані 500 кілометрів. При тому, що «Хаймарс» відсунув російську логістику, перший стартовий, який ми отримали в червні минулого року, відсунув їх на 80-90 кілометрів, чим звільнив певною мірою прифронтову зону від постійного, від насиченого боєприпасами і щільного вогню вогневими засобами фронту. Після того, як ми отримали ракети, які здатні були вражати JMLRS, їх аналоги, які змогли вражати на 150 кілометрів, відповідно, росіяни відсунулись. А це означає, що для них кожен крок в українській землі ставав все дорожчим. Оскільки постачання безпосередньо лінії фронту чи постачання артилерії, яка має можливість вражати на відстані там 20-30 кілометрів, зрозуміло, що вони мали враховувати те, що ця артилерія може бути знищена, і концентрація, будь-яка концентрація сил і засобів може бути виявлена і знищена за допомогою цієї високоточної зброї. Тепер вони будуть враховувати на 500 кілометрів. І зрозуміло, війна для них, крім того, що вона вже дорогезна, вона стане ще дорожче. А ми, я нагадаю, мали можливість вражати аеродром Енгельс, який знаходиться на території 60 кілометрів від України, 600 кілометрів, перепрошую. І питання тут не в тому, якими засобами, що летіло, чи з України летіло, чи не з України, чи з Росії. Ми маємо цю історію з російським Кремлем, який вони розуміють, що яка б це не була зброя, але вона діяла в цілях української відплати, зрештою, за те, що росіяни роблять в Україні. Радіус цих дій
зброї української відплати буде абсолютно впевнений поширюватися аж до далеких камчатських країв російських у разі, якщо вони спробують там концентрувати ті сили, які будуть завдавати шкоди Україні. Тому тут питання радіусу російських ракет, які здатні летіти на 2000 кілометрів, в сучасній війні вони мало що вже вирішують, бо справжня ситуація з розв'язання війни вирішує. Ну, трошки налагоджуємо зв'язок. Основну думку почули. От зараз хотілося б пану Олексію детальніше поговорити про те, як ми можемо використовувати Storm Shadow для деокупації півострова. Є цілі, які можуть бути уражені тільки ось такими ракетами, через те, що вони знаходяться у глибокому тилу, тільки далекобійними ракетами. Про таке от заявив екс-командувач армії США в Європі генерал у відставці Бен Ходжес. Нагадаємо, що раніше в Україні були тільки хаймерси, які могли вражати цілі на відстані 70 кілометрів. Зараз же в рамках західної військової допомоги Україні Великобританія поставила Києву крилаті ракети Storm Shadow, про які ми говорили, з радіусом дії понад 250 кілометрів. На думку Ходжеса, наявність таких ракет створить реальну небезпеку і для російських військових аеродромів. Це найкраща новина з усіх, що я чув за довгий час, бо тепер українці матимуть змогу зробити Крим непридатним для використання російськими збройними силами. І, звичайно, Україна застосовуватиме ці можливості там, де вони виявляться найкорисніше. Але це один із перших варіантів застосування, про який можна подумати. Пане Олексію, давайте поговоримо про роль цих ракет «Shadows» для деокупації півострова. Наскільки вони можуть бути тут ефективними? Дуже. Якщо взяти... Ви згадали, до речі, на початку розмови, ви згадали про один цікавий міст, і що вони можуть бути застосовані, так, зокрема, і там. Можуть. Дивіться, якщо взяти просто циркуль і подивитись, поміряти 300 кілометрів, то від території, які знаходяться під нашим контролем, ну, Запорізька область, це якраз 300 кілометрів до південного узбережжя Криму. Тобто вся територія Криму знаходиться... До глибокого тилу, те, що називається. Да. Ну, вони там вже будують, окопи риють. Прямо на пляжі? Прямо на пляжі, да. Ну, це вони пісочок граються, то таке. Там галька, правда. Що це може дати нам? Ну, ви знаєте, ми інколи атакуємо нашими БПЛА, іншими засобами, які ми можемо використовувати. Ну, це такі поодинокі вибухи, і вони дійсно впливають негативно на, ну, позитивно на наші збройні сили, негативно на їхні збройні сили і на психологічний стан. Якщо от пан Зеленський зараз в Великобританії, якраз я думаю, що про це теж йдуть розмови, ну, вже БПЛА з'явилися, крім Storm Shadow, то якщо нам дадуть дійсно, ну, хоча б декілька сотень таких ракет, дуже хотілося б, то перша не просто атака по Криму, а саме масована атака. Тобто одразу 10-15 об'єктів, щоб одночасно. Це буде така паніка, там, я просто важко уявити. Коли в Росії почують, що ми не просто можемо атакувати поодиноко якісь військові, ще раз, це важливо, військові об'єкти, а ми можемо робити масовані обстріли, я думаю, там все. Пробачте, що за таке, що таким трошечки якось не по студійному, що руками. Дивіться, справа в тому, що давайте, от правильно колега казав, що вони відводять свої центри прийняття рішень, певних військових рішень, на відстань, куди не можуть досягнути наші ракети. Керувати безпосередньо на полі бою військами, які знаходяться на лінії фронту, з відстані там 70-100 кілометрів, можливо, з відстані 300-400, нереально просто. Тобто оперативно керувати. У них є там по проводам, є радіозв'язок. Пане Олексію, зараз продовжимо. Це маємо просто відпустити пана Івана Варченка. Наостанок просто коротке питання. На вашу думку, чи є що протиставити окупантам, зокрема таким ракетам, як Storm Shadow, якщо сили оборони, наприклад, націляться на один з головних логістичних шляхів, таким, яким є Кримський міст? Ну, по-перше, так, попри всі розмови стосовно того, чи є сакральною ціллю Кримський міст, ні, ні в якому разі не сакральна ціль, це звичайна військова ціль, військооб'єкт, яким здійснюється перекидання ворожих сил, засобів, живої сили, техніки, боєприпасів в Україну. Він практично не працює наразі, цей міст, для забезпечення там цивільних потреб. Він працює виключно для того, щоб здійснювати агресію в Україні. І, звичайно, його знищення, це, я думаю, це буде серед перших
завдань, які ближчим часом будуть реалізовані. Бази, військові бази російських кораблів. З кораблів стріляють, і де б вони не ховалися в Чорному морі, тепер їм треба такий вже радіус забезпечити. І до таких уже берегів недружніх для Росії держав тулитися, що російським, ну я не позаздрю російським кораблям, я розумію, що їх чекає безславний кінець в водах Чорного моря. Аеродроми. Якщо вони розташовані навіть на території Російської Федерації, про що теж йдеться мова зараз, то для нас немає якихось недосяжних цілей, чи цих цілей, які ми не можемо вражати, якщо вони використовуються для агресії щодо України. Сучасні норми і правила, які визнані в цивілізованому світі, передбачають, що будь-який військовий об'єкт, звідки завдається агресія, агресивні удари, він може бути враженим. Через те ми можемо вести дипломатичні перемовини, але в тому числі всі наші цивілізовані партнери розуміють, що так, Україна як жертва агресії має можливість стримувати агресора скрізь, де б, звідки б він не завдавав ударів. І через те, то таке, знаєте, то погане заспокоєння для них, що, мовляв, ми там не будемо вражати їх на території, конституційній території Російської Федерації, зразка Конституції 91-го року. Ну і щодо російських спроможностей, то російські спроможності не виростуть. Як би не бавили росіян зараз диво зброєю, яка от-от з'явиться, як би не говорили про експериментальні зразки, які, мовляв, є десь в кишені у Путіна, насправді, я думаю, що росіян мають розкриватися очі, і вони мають розуміти, до якої трагедії, в тому числі, довела їх путінський режим, і що цієї трагедії нічим не виправиться. Ніякої дивозброї не буде. І кожен диктатор якраз напередодні свого кінця, він часто вигадував для того, щоб свої жалюгідне існування продовжити на день-два, вигадував якісь такі історії про дивозброю, які завдавали додаткового болю і трагедії тому народу, представником якого був диктатор. Тому я прекрасно розумію, будучи раціональною людиною, що так, ми не маємо недооцінювати ворога, але ворог продемонстрував все, що в нього є. Технологічних можливостей піднятися над своїм рівнем на порядок у нього немає. Він може щось покращити, і то з великим трудом, бо доступу до сучасних технологій він вже не має. Тому, скоріш за все, логічно ми маємо передбачати, що він далі рухатиметься в середньовіччя, в той же час, коли ми рухатимемося все-таки до сучасного світу 21-го століття. Дякуємо. Дякуємо, що пояснили. Пан Іван Варченко долучався до нас, експерт з питань безпеки. Дякуємо, принагідно. Дякуємо. Пане Олексію, давайте продовжувати тему Криму. Маємо коментар пані Наталі Гуменюк, речниці об'єднаного командування «Південь». Вона сказала, що Чорноморський флот притягує ворог до Новоросійська. Принаймні, спостерігається інтенсивне курсування між ними. Про що це говорить? Що їх налякало? Чи, можливо, набридло по-домашньому, збирають вже речі, бояться? Чи, можливо, почули про нові постачання зброї? Ну, те, що вони чули, це 100%. І вони розуміють, що їхній флот стає вразливим для наших засобів, якими ми можемо користуватися. Тому, щоб якось зберегти свій флот, ну, ще одну ганьбу з крейсером «Москва», вони там буде їм важко щось пояснювати. Вони хочуть відвести до Новоросійська і там тримати флот як можна подалі. Хоча я думаю, що ми можемо, я думаю, достріляти до Новоросійська, було б це бажання. Угу. Тому ховатися вони можуть в цих портах, але головне, що вони ж відійшли від тих місць, куди ми можемо достріляти, коли роблять пуски з калібрів, навісні, куди не може добити гарпуни наш «Нептун». Зараз ці ракети, які ми можемо отримати, вони ж теж можуть стріляти по кораблях. Тобто в її базі вже куди направили, туди вони, куди я сказав, туди ракета і полетіла. Тим більше по мостам, значить, над водою вона може летіти на дуже низькій висоті, і її дуже важко буде перехопити. Вони це розуміють, вони розуміють, що в нас така зброя або є, або буде, і що вони нічого з нею не можуть зробити, крім того, щоб відвести свій флот як можна подалі. Ну, це означає, що вони вже не бояться, вони просто розуміють, що в них виходу немає.
Ви сказали про 10-15 ракет. Це такий масований залп, який би могла вчинити Україна для такої ефективної, напевно, ефективної деокупації півострова. Це на самому початку, це могло стати першим кроком. Серед цих 10-15 ракет, давайте окреслимо, в що вони можуть влучити. Міст, зрозуміло, ціль номер один. Там аеродроми, там є. Аеродроми номер два. Там аеродроми в Саках, там багато, слухайте, там стільки об'єктів. Розумієте, я не можу давати поради нашому генеральному штабу, звісно. Ми можемо пофантазувати. Справа в тому, що ми робимо дуже правильні атаки, ми нищимо там нафтобази, ми нищимо складські приміщення зі зброєю, там, з технікою, все робиться правильно. Але от дивлячись зовні, якщо б це був дійсно масований удар одночасно, то це саме це ті ж самі цілі, що ми так нищимо. Але одночасно це, я думаю, така паніка була б в росіян, бо вони, дивіться, як вони роблять по нам, по Україні масовані атаки, а ми інколи відповідаємо, і це їх дратує. Якщо б вони усвідомили всередині Росії, не тільки в Криму, всередині Росії, що ми здатні робити теж масовані ракетні атаки, я думаю, там на болотах вже не підграло б, там вже полихало б так, що вони б, тим більше, що вони розуміють, що сидіть там Скабєєва, Соловйов, вони ж не в бункерах, вони в студіях сидять. І коли він зрозуміє, що саме к ньому, а це теж частина інформаційної війни, чи це частина гібридної війни, це теж є військовий об'єкт, який можна атакувати. Якщо він зрозуміє, що зможе прилетіти йому зараз вікно в студію, я думаю, що його інтонація трошечки зміниться. Пригадайте, який був парад на 9 травня, і що, як дивилися постійно так вгору гості, тому що очікували, прилетить, не прилетить. От хай вони всі так бояться. Тобто, це було б, оці ракети, це ще не тільки, вони важливі зв'язкової точки зору, але саме завдяки там дальності, те, що казав пан Юрій Гнач, саме таки, що нас є чим відповісти на велику відстань, це психологічний тиск дуже великий. І це точно, що демотивує російське суспільство, і вже, я не знаю, куди нижче, демотивує російську армію, яка знаходиться безпосередньо на лінії фронту. Це дуже добре. Дай Боже, щоб цих ракет було, не парочка, а хоча б сотня, давайте так, хоча б сотня. Ми розуміємо, що, певно, про нові поставки можна буде говорити, коли перші ті, які ракети... Взагалі, після війни треба говорити. Не треба зараз говорити про... Ми не маємо знати з вами, скільки ракет. Ні, ми не маємо. Я просто кажу, що ймовірно, що ці поставки будуть збільшені, якщо перша поставка буде реалізована, успішна і випущена. Ми про це ще й говоримо. Тобто тут ще й багато залежить... Реклама знову, так? Реклама. Тут ще багато залежить, безумовно, від майстерності наших сил оборони, але як вони показують останнім часом те, як збувають і шахеди, і ракети, і навіть калібри, то бачимо, що майстерності... І навіть кинджали. Так. То майстерність точно є. Давайте поговоримо, пане Олексію, ще про одну складову, з якої російські окупаційні сили тероризують мирні українські міста. Це, звісно, керовані авіаційні бомби. І тут одразу хочеться поговорити в контексті візиту Володимира Зеленського до Європи, де він збирав так звану цю авіаційну коаліцію для того, щоб Україні таки надали винищувачі з перспективою утримання винищувачів четвертого покоління, таких як F-16. Юрій Гнат, до слова якого ми сьогодні згадували кілька разів, неодноразово акцентував увагу на тому, що саме для боротьби з цими керованими авіаційними бомбами нам і потрібні винищувачі, як одна зі складових, адже збити їх дуже важко, ці саме бомби, коли вони були вже випущені, бо вони летять просто, в них немає там прямої траєкторії, так, як у крилатої ракети, наприклад. Це бомба, вона летить, це бомба, снаряд летить, куля летить, як в ній можна влучити? Якби ми мали безпосередньо ці винищувачі четвертого покоління, то ми могли збивати ті літаки, які випускають ці керовані авіаційні бомби. От знову ж таки, повертаючись до теми необхідності F-16, ми сьогодні говоримо про те, чим тероризує окупанти, тероризують мирних українців. От наскільки би цей вид авіації, він би допоміг нам боротися, зокрема, от з КАБами, з ракетами тощо? З ракетами в тому числі, бо всі засоби протиповітряної оборони в країнах НАТО, давайте так скажемо, вони передбачають не тільки використання зенітно-ракетних комплексів, а ще використання авіації, які можуть перехоплювати ці цілі. Наприклад, в Сполучених Штатах перевага протиповітряної оборони надається саме літакам, а не зенітно-ракетним комплексам. Тому це трошки дивує, чому нас так гальмують з цими літаками. Так, дійсно, ми навколо Києва ми знищуємо
останні декілька обстрілів 100% цілі повітряних ворога. Якщо б в нас були F-16, я думаю, що ми могли це саме зробити на всій території України. Тобто збивати всі цілі повітряні, які летять. Ви казали, що йде розмови про авіаційну коаліцію. Пригадайте, були розмови про танкову коаліцію, теж нам гальмували. Це певні політичні питання. Ми тут, давайте це залишимо нашому діпкорпусу. Чому так, як там є? Ні, абсолютно. Я ж хочу, щоб ви розповіли нашим глядачам. Це був один із кроків для отримання нам танків. Це було саме, воно так виглядало, танкова коаліція. До чого тут танкова коаліція? Нам потрібні танки. Але це був як крок для того, щоб ці танки до нас з'явилися. Так само і оце створення авіаційної коаліції. Те, що зараз робить така турне президент Зеленський, це теж один із кроків для того, щоб ми врешті-решт ці літаки отримали. Тепер трошечки про керовані бомби. Ці літаки F-16, вони мають, крім інших переваг, вони мають ракети з дальністю повітря-повітря для боротьби з літаками ворога. Більшу, майже на 100 кілометрів більшу, ніж дальність ракет, які можуть використовувати російські літаки, навіть самі сучасні, Су-35, Су-34. Тобто в повітряному бою для того, щоб не бути враженим російським літакам, треба триматися далі від F-16, далі, ніж в них є можливість запускати ракети повітря-повітря, це безпосередньо для повітряного бою. Тому коли російські пілоти, там теж люди професійні, часто густо, зрозуміють, що в нас є F-16, вони ж військові льотчики, вони знають характеристики F-16, вони знають, які ракети там використовуються. І вони чудово розуміють, що якщо вони підлітять ближче, ніж там на певну відстань до F-16, вони просто будуть вражені ракетою до того, як зможуть вразити наші літаки, наші F-16. Що це дасть можливість? Це мінімум на 100 кілометрів від Женеї. Якщо ми не знищимо ці літаки, то відженемо мінімум на 100 кілометрів від лінії фронту. А керовані бомби, ми ж пам'ятаємо, 50-70 кілометрів. І все. Тобто, вони можуть їх кидати, але вже тільки по своїх. І по містах, як це вони інколи роблять. Тому це вкрай важливо. Тому тут треба якось спробувати переконати наших партнерів, що ми не збираємося цими літаками літати і бомбити Москву. Ми в першу чергу збираємось посилити нашу протиповітряну оборону. І, по-друге, ми цими літаками зможемо відігнати літаки ворога від наших ліній фронту, де вони використовують. Це ФАБ-250, ФАБ-500, ФАБ-1500. Ці цифри – це вага вибухівки, яка там знаходиться. ФАБ-500, коли вона падає, вона озеро вириває, пробачте. Це дуже потужна зброя. Так, і вони використовують їх по цивільним населенням. Вони ж не використовують... Пане Олексій, в нас залишається дуже мало часу. Наостанок, буквально хвилинка. От ви сказали про те, що дійсно протиповітряна оборона зазвичай складається у багатьох країнах, зокрема НАТО, у таких країнах, як Ізраїль, не лише з зенітних ракетних комплексів, а з авіації, але там ще є одна складова важлива – це можливість нанесення удару по місцю, звідки була випущена ця ракета. І от до цього, якщо ми ще прийдемо, то це буде взагалі, це надмета має бути в нас така? Колега, коротко, він правильно сказав. Давайте під час війни треба забути про географічні, про адміністративні кордони держав, які під час війни є військові об'єкти, з яких атакують нашу країну. Байдуже, вони знаходяться на тимчасово окупованій, на території Росії, в Антарктиді. Це немає значення. Це військовий об'єкт, з якого атакують нас, і ми маємо, згідно законодавства Європейської організації об'єднаних націй, ми маємо повне право знищувати ці об'єкти. Байдуже, де вони знаходяться. Це не прошення нічого, це ніяка не від... От це дуже важливо. А ми от з тим озброєнням, яке ми починаємо отримувати від наших партнерів, ми це навіть під Мурманськом, я думаю, можемо бахнутися з цієї аеродроми. Прекрасний фінал. Дякуємо, пане Олексію. Дякуємо, пане Олексію. Надзвичайно вдячні. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був з нами в студії, спілкувались про важливе. Дякуємо. А ми продовжуємо говорити про те, що страждає, зокрема, через обстріли, ракетні обстріли ворога. Як Україна цьому протистоїть? Україна вже готується до нового опалювального сезону. Це пов'язано з тим, що Україні не вдалося відновити багато об'єктів, пошкоджених російською агресією, російськими обстрілами. Про це розповів голова НКРЄКП Костянтин Ущаповський. Щоб повністю підготуватися, вже розроблено план заходів. І фактично наступні 4,5-5 місяців повинно бути забезпечено дуже злагоджену роботу усіх ланок енергетичної галузі для подолання тих руйнувань, які були завдані Україні агресором.
Тим часом повідомляє, що електроенергії в Україні вдосталь, виробництво покриває всі потреби споживачів. Про це, принаймні, заявили в «Укренерго». У компанії повідомили, нині гідроелектростанції працюють на повну потужність, вони компенсують потужності низки енергоблоків, що вивели у ремонт. Додають енергії мережам сонячні та вітрові електростанції теж додають. Їхні роботи сприяють гарні погодні умови. І в «Укренерго» також повідомили, що надлишок електроенергії експортують у Молдову та Польщу, утім, лише у нічні години. З нами на зв'язку Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України. Пане Максиме, вітаємо. Поговоримо з вами про... Вітаємо. І про підготовку, яка вже почалася до нового опалювального сезону, і про причини, чому вона стартувала трішки раніше, і взагалі які виклики перед нами зараз стоять і перед енергетиками. Але спершу запитаю. От ми щойно проговорили, що електроенергії в Україні вдосталь. Про це запевняють майже всі, зокрема в «Укренерго». Але українці весь час запитують, так будуть віялові відключення влітку чи не будуть? Бо вже їх прогнозували хто в червні, хто в липні. Ви робите великі очі, мабуть, ви що знаєте. Отже, варто їх чекати чи не варто? Ну, наразі жодних підстав говорити про те, що в Україні можуть скластися обставини, при яких будуть настільки великий дефіцит електроенергії, щоб були потрібні масові відключення, жодних немає. Звісно, йде війна і продовжується руйнування енергетичної інфраструктури, проте ми, в принципі, пережили дуже тривожну осінь і зиму, і енергосистема витримала. В принципі, надивлячись на те, що в нас було десь 19 ракетних, 17 обстрілів, 17 обстрілів шахідів, десь так. А проте система втратила лише один раз на кілька годин. Тому, в принципі, я не думаю, що є підстави для того, щоб зараз було більше апокаліптичний сценарій. Хоча, звісно, навіть не можливо все, проте наразі жодних передумов для того, щоб були відключення влітку, немає. Зараз у нас є профіцит, як ми вже сказали. Більш того, нещодавно ми відновили лінію енергопостачання про профіцит до Польщі. Чи поговоримо, якщо ви не проти? Що я мала на увазі? Я мала на увазі, що ці віялові відключення пов'язували з тим, гіпотетичні, з тим, що енергетична інфраструктура в критичному стані і атомні електростанції не справляються з усіма викликами, і частину з блоків потрібно виводити в ремонт, і це, можливо, спричинить оці от відключення. А зараз почнуть всі вмикати кондиціонери. Так, звичайно. Літо, спека. Ну, по-перше, щодо атомної станції, вони справляються, вони справді, вони пройшли всі регулярно ці сертифікації, як від внутрішнього регулятора, держатомрегулювання, так і від зовнішніх регуляторів. У нас регулярно всі станції відвідують регулятору Організації Об'єднаних Націй, МАГАТЕ. Тому вони цілком справні, вони цілком роботоспроможні. Вивід їх на ремонт – це регулярна процедура. Ну, як ви з власним авто робите, те, що ви його на той огляд відправите, це ж не знає, що ви не справите. Це просто потрібно робити час від часу. І кожного літа, всі 30 років, вони по черзі виводяться на плановий ремонт. А це абсолютно нормальна процедура. Щодо, чи буде компенсувати, як завжди, як це відбувається кожного з цих 30 років, по мірі виводу атомних блоків, вводяться в теплові блоки та, можливо, якщо я це насичатиму, імпорт. Крім того, в принципі, поки що це вже добра ситуація з водою, і гідроенергетика також допоможе. Крім того, влітку навага активніше виявляється вироблення енергії відновлюваними джерелами енергії, тобто сонячними електростанціями. Це буде їх пік якраз в ці місяці. Червень, липень, серпень – це їх пік виробництва. Дозвольте вас запитати ще про те, що стосується безпосередньо усіх наших глядачів. Звісно, це ціна на електроенергію, якщо ми зачепили вже цю тему, вона найближчим часом може зрости. Розкажіть, будь ласка, за вашими прогнозами, наскільки, що саме мотивує керуючий орган підіймати цю ціну, тобто які аргументи? Наразі жодних підвищень не заплановано.
Старається нам продовжено до червня. Чим аргументують прибічники? Підвищення цін тим, що собівартість виросла, раз. А два, дуже багато пошкоджень, і ліквідація цих пошкоджень вже далеко вийшла за ті норму прибутку, яка була закладена енергогенеруючими, енергопередуючими компаніями в попередньому день. Тобто вони ці гроші всі згоріли. І треба нові джерела. Проте, з іншого боку, в нас дуже нелегка соціально-економічна ситуація. Тож зараз дискусія про те, чи буде покладання соціальних обов'язків на енергогенеруючі, енергопередуючі компанії достатнім джерелом для покриття дефіциту, чи недостатнім. За різні сторони приходять дуже різні підрахунки, проте остаточного рішення ще не прийнято. А для вас би оце підняття, яке зрозуміло, нам його пояснюють аргументовано необхідністю підняти ціну, бо інакше ми просто не витримуємо тих викликів, з якими зіштовхується енергосистема, і ми не зможемо підготуватись до опалювального сезону. Це підняття потрібне. Називають різні формули. Хтось каже, що на 30% піднімуть ціну для побутових споживачів. Хтось називає там 2-4 гривні за кіловат на годину. Ви для себе цю формулу якусь, можливо, вивели? Для вас є якась така об'єктивна цифра? Я зараз дуже багато хто пропонує багато чого. Звісно, що енергогенеруючі компанії можна зрозуміти. У них великі втрати, а їм треба закупати паливо на наступний сезон, тобто ті, хто володіє теплоенергостанціями, тобто як державними, так і приватними, їм треба зараз інвестувати в покупку вугілля, в принципі, а також в розробку вугілля на контрольованій території, бо вони всі вугільні шахти втратили, продумувати про імпорт, якщо не вистачить власних запасів. Тому щодо першої фрази, що ми рано почали підготовку до сезону, не рано, підготовка до опалювального сезону починається в наступний день після того, як закінчився попередній. Тобто по нормам треба вже потихеньку накопичувати вугілля та газ вже з квітня. І це відбувається. Ну, це ви говорите про де-юре, а де-факто ми ж маємо приклади попередніх років, коли насправді підготовка до опалювального сезону і відбувалася, особливо в якихось критичних містах, відбувалася доволі пізно, а не відразу, на наступний день після завершення підготовка попередньої. Це, вона зрозуміло, що ми зараз в інших умовах. Поділяється на декілька рівнів, а на рівні держави це закупити пару. Точніше, на рівні державних компаній забезпечити цей. На рівні місць – це перевірка труб, енергосистем, таке інше. Звісно, що перевіряти труби в конкретному місці в ще може бути час, а ось потихеньку закуповувати паливо, це відбувається одразу ще навесні. Бо ціни ще невеликі, і це можна розтягнути на багато місців, щоб не було шоку, коли ти одразу бігаєш по ринку, питаєшся кілька мільярдів кубів. Так не треба робити. Тож підготовка зараз іде, і щодо цін дискусія триває, бо дуже багато чинників впливають негативно на собівартість, і компаніям потрібні гроші, безумовно. З іншого боку, обговорюються інші шляхи, як накопичити, наприклад, за кредитні кошти. І це про це перемовини також йдуть дуже активно, про пошук джерел для підготовки до зими. Пане Максиме, давайте поговоримо якраз про підготовку і про газові наші сховища, наскільки вони заповнені. Розуміємо, зараз ціна на газ на міжнародних ринках, вона суттєво впала. І, можливо, зараз якраз той момент, коли треба закупити достатньо і заповнити повністю сховище для того, щоб якраз підготуватися заздалегідь до опалювального сезону. Нас запевняють, що проблеми з газом не будуть. Утім, поясніть, на якому етапі ми нині? Проблем з газом не буде, бо, на жаль, для економіки через війну в нас дуже впало споживання. Багато людей у вигляді населення виїхало, багато підприємств зруйнуло. Проте для газового балансу він вирівнявся, і в нас, в принципі, споживання від нашого внутрішнього видобутку не дуже сильно відрізняється. Тож іде закупівля
газу в підземне сховище від державного виробника «Укргазвидобування», експертна компанія, яка належить державі. Зараз йдуть дуже активні дискусії про закупівлю від приватних виробників, бо і державні, і приватні виробники, звісно, скоротили видобуток, проте, як я вже зазначив, і споживання скоротилося. Тож, якщо все буде добре, то буде куплено газ внутрішніх виробників. І це дуже гарно зараз, бо це економить нам валюту, яку не дуже хотілося витрачати на імпорт. Проте, в принципі, на це кошти в компанії також є. Минулого року наші міжнародні партнери надали кошти на закупівлю газу на імпорт. І, в принципі, це дуже допомогло, вирівняло баланс Нафтогазу. І, як ми помітили, що жодних проблем взимку з газом ми не помітили. Не дивлячись ні на опціон, ні на що. Дефіциту не було. І, в принципі, закінчили опалювальний сезон. Ми з доволі гарними запасами. Підземні сховища не порожні. І потихеньку зараз вони збільшуються з запасами. Пане Максим, можна я вас ще за електроенергію попитаю? Про експорт, зокрема. Які наразі об'єми спроможна експортувати Україна до ЄС? На які прибутки може розраховувати? Чи це на часі? Це на часі. Сьогодні відновилися експорт по лінії, яка з 90-х не працювала, ще на Польщу. І це ще там ще 200 мегаватт. І, в принципі, наша спроможність до експорту – це кілька сот мегаватт. Це дуже добре, бо навіть не дивлячись на те, що енергокриза в Європі закінчилася, все одно там ціни вищі, ніж у нас, і все одно торгувати вигідно. Особливо в ті часи, коли в нас падає споживання і відповідна ціна, а тут все ще вигідніше. Скільки заробляють, тут розуміти, заробляють два типи суб'єктів. Перше, це державна передача, вона належить компанії «Енерго», і вона отримує кошти за лінії передачі. Скільки це за кілька місяців? В тому році це було 5 мільярдів гривень, що допомагає «Укренерго», бо вона, на жаль, дуже страждає від російських обстрілів, дуже багато ліній передачних, трансформаторних підстанцій, ушкодження, все таке інше. Тож, прошу все це відремонтувати. Набагато більше коштів отримали приватні виробники і державні, проте тут треба уточнити у кожного з них окремо, скільки хто заробив від експорту товару, як енергії. Зрозуміли. Це, звісно, ще більше. Зрозуміли. Пане Максиму, маємо завершувати на сьогодні. Дякую, що трошки заспокоїли наших глядачів. Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України, долучався сьогодні до нас. Отже, будемо і зі світлом, і з газом, і навіть трішки поділимося із нашими колегами за кордоном, з нашими сусідами. Сьогодні з вами були Катерина Деркач, Олексій Гомон. Дякуємо, що ви були з нами.